Але тут їм заступив шлях до гетьмана полковник Джеджалій, вигукуючи: «Нащо ви, панове, принесли оці цяцьки? Знаємо вас. От хочете знову нас занузнати? Та заськи, тепер шаблею розправимося, коли хочете. Маєте ви собі Польщу, а Україна нехай нам зостанеться». З усіх боків знову почулися на поляків лайки, прокльони, так що всі чужосторонні посланці, побачивши таку зненависть українців до поляків, дуже раділи, гадаючи, що між Україною та Польщею вже ніколи не буде згоди. Звентежений, ображений воєвода врешті продрався таки до гетьмана і почав було говорити якусь урочисту промову, та за галасом натовпів ніхто тієї промови не міг чути. Так що Хмельницький, щоб визволити комісарів з прикрого становища, скоріше побрав одних клейноди і, подякувавши за пошану, просив йти з Майдану прямо до нього обідати. На тому обіді була вся козацька старшина і чужосторонні гості. Обідали в кількох світлицях, бо в одній не містилися. Столи були застелені українськими, сріблом гаптованими настільниками, тарілки, шполумиски, чарки і інша посудь були, коли не золоті, то срібні, добуті від поляків під час війни, так що польським гостям довелося пити тут вино з тих самих келихів, з яких уже траплялося їм пити по стародавніх замках польських магнатів при зовсім інших обставинах. Під час обіду Кисіль хотів сказати те, що йому наказано було сеймом сказати, і що він за галасом не міг висловити на Майдані. Підвівшись з місця, він урочисто звернувся до гетьмана з промовою: «Ваша вельможність, дістали від короля велику милость. Його величність прощає вам всі ваші попередні вчинки». Почувши ці слова, Хмельницький зразу розпалився і перебив промовця: «Що таке милость? Хіба я просив милості? Я шаблею здобув все, що зараз маю. Ще побачимо, кому кого доведеться милувати». Кисіль почав було говорити далі, але гетьман не міг зразу заспокоїтись і зараз же гостро його увірвав. «А вчинки ж, які мені дарують? Чи не те, що я помилував Польщу та не пішов на Варшаву, наперекір всім моїм радникам?» Кисіль не радий був вже тому, що послухався наказу сейму і почав далі говорити більше приємні гетьманові речі. Але останнього так обурили перші слова промови королівського комісара, що коли Кисіль підняв келих з вином за здоров'я самого Хмельницького, той не схотів пити і почав гостро дорікати полякам: «Тепер п'єте за моє здоров'я? А де ж ви були, коли пан Чаплинський забив на смерть мого сина? Пан Конець Польський одібрав мій маєток, а Вишневецький гнав мене з жовнірами навіть за порогами дніпровськими». Ще далі розмова за обідом робилося все гострішою. Полковники підпили і теж додавали до розмови перцю, так що комісари врешті почали вже думати, як би хоч скоріше з душею вирватися з гетьманського будинку, і дуже зраділи, коли Хмельницький підвівся за столу. Чорнота повернувся з обіду не пізно, але ввечері мав знову йти до гетьмана виряжати бенкетом угорського посланця. А скинувши жупани, лишившись в самому каптані, він почав розказувати Галині, що гетьман взявся за розум комісарам не потурає і добутої волі віддавати ляхам за спасибі не хоче. Та не вспів він докладно розповісти про все те, що говорилося під час обіду, як у двері до нього постукали і в хату уступили всі чотири польські комісари. Чорнота привітав гостей ввічливо і загадав молодій дружині почастувати всіх вином, та тільки комісарам було вже не до того. Випивши тільки для звичаю, вони почали скаржитись Чорноті на гетьмана, що той не пристає до згоди з королем та не говорить і своїх певних умов. Ті ж умови, що він їм сказав, вони мають хіба зажарти. А Чорнота слухав їхні речі мовчки, чекаючи, до чого ті речі дійдуть. «Вас, пане обозний, – сказав нарешті до нього старий Кисіль, – гетьман дуже любить. Про це ми і раніше чули, і тут бачимо.
Зробіть же нам і всій нашій спільній батьківщині Речі Посполитій послугу. Умовте гетьмана, щоб скорився королеві. Як має бути погана згода, пане воєводо, відповів Чорнота, так краще добра війна. Кисіль занепокоївся і, підморгнувши своїм товаришам, щоб ті вийшли з хати. Побачивши те, Галина теж вийшла з світлиці до своєї почивальні. Лишившись з Чорнотою на самоті, Кисіль підсунувся до нього ближче і почав говорити з таємницею. «Слухайте, пане обозний, адже я знаю, що гетьман аж двічі зрадив пана і під Львовом, і під Замостям. Під останнім він навіть робив заходи до того, що пан обозний смерть там собі знайшов. От бачите? Чув я і про те, що пан обозний погрожував Хмельницькому скинути його з гетьманства. І коли хочете, справді так годилося б зробити, бо де ж воно видано, де ж воно чувано, що призвідник, керманичий військом, сам навмисне вигубляв своє військо і своїх підручних. Хіба не правда, пане обозний?» «Ну-ну, кажіть, пане воєводо, далі», – відповів Чорнота, – «я послухаю». «Тоді ви не помстилися, пане обозний, за таку зраду гетьмана і за ганьбу на вашу лицарську честь? А чому б вам не зробити того тепер?» «Чого саме?» – похмуро спитав Чорнота. «Чому б вам не скинути з гетьманства Хмельницького тепер? Слово гоноре, з вас би був би далеко кращий гетьман, ніж з п'яниці Хмельницького. А ви маєте шляхетську освіту, лицарську вдачу, тепер ви одружилися з шляхтянкою, кателичкою. Моя дружина перейшла до грецької віри», – перебив Чорнота. «Ну, все однаково», – говорив Лесливо Кисіль. «Я і сам благочестивої віри і щирий син України, але це ж не перешкоджає мені бути за друга й полякам, і українцям. Ви і ваша дружина обоє з такою освітою і вихованням, що вам хоч зараз їхати до короля в гості на королівські бенкети, от вам моя рука, пане обозний, що ви будете далеко любішим королеві гетьманом, ніж п'яниця Хмельницький, і не один раз будете своєю дружиною в короля гостювати». «Ну, тепер уже годі, пане воєводо», – сказав Чорнота, вставши з лави. «Маю надію, що ви вже все сказали. Скажу вам, пане, що ви не в ті двері потрапили. Я не продам свого товариша гетьмана. Я не з тих, щоб отсуратися свого рідного та запродатися ляхам, як те зробив пан воєвода. Якщо й траплялося, що я лаявся з Хмельницьким, так то було наше товариське діло». Кисіль давно вже стояв на ногах і зляканими очима дивився на Чорноту. Він кляв тепер свою необачність, бо боявся, що обозний розкаже гетьманові, на яке діло він його підмовляв, і той матиме право і йому, і Киселю, і всім його товаришам-комісарам стяти голову за підмову його військової старшини до зради. «Я покладаюся на лицарство пана обозного», – проказав нарешті Кисіль з блідними тремтячими губами. Чорнота зразу вгадав, чого так злякався воєвода, і проказав глузливо: «Що? Боязно, щоб я не переказав гетьманові, як комісари польські підмовляли його полковників на зраду? Годилося б переказати». Почувши далі, що Кисіль хоче ще щось говорити, Чорнота додав, показавши на двері до сіней: «Онде, пане воєвода, двері з моєї хати». Засоромлений та пригноблений Кисіль увесь зігнувся і, мов ошпарений окропом, вискочив з хати на ганок до своїх товаришів. У невеликій хаті, на другому від будинку Чорноти кінці Прияслава, сидів біля столу, схиливши на руку сиву голову високої постаті завзятої вдачі, старий шляхтич. Він прибув до Прияслава разом з комісарами, але належав тільки до їхнього почету – і участі в урочистостях, і привітаннях, та бенкетах не брав. Той шляхтич був не хто інший, як пан Януш. Після того, як Галина зникла з Замостя разом з Христиною, пан Януш зрозумів, що стара, як він казав, хлопка одурила його, одняла в нього дитину і, запевно, передала козацькому полковникові.
гнів та жага помсти запекли йому серце. Розуміючи, що шукати Галину треба там, де був Чорнота, останній же був біля козацького гетьмана, старий шляхтич рішив їхати на Україну. Та тільки поки тяглася війна, до того не було ніякого способу. Коли ж війна припинилася і пан Януш почув, що на Україну виряжають королівських комісарів, він поїхав до пана Киселя, якого давно знав особисто, і умовив воєводу взяти його з собою. Їхав на Україну пан Януш з єдиною метою – помститися на дочці і на козакові. Киселю ж та іншим комісарам він сказав, буцім би їде з тим, щоб умовити Чорноту, якщо він вже одружився з його дочкою, приєднатися до католицької віри. Як же ще не одружився, то примусити його до шлюбу. Не відаючи про ворожі відносини пана Януша до свого зятя і турбуючись після прикрої розмови з Чорнотою про свою долю, Кисіль, вийшовши від козацького обозного і розказуючи на вулиці товаришам-комісарам, у яку біду вони вскочили, гадав, що тепер пан Януш через свою дочку, дружину Чорноти, може стати їм у великій пригоді, разом з усіма товаришами попрямував через місто до пана Януша. Побачивши ще з сіней пригноблену постать старого шляхтича біля столу, Кисіль з півчуттям обізвався до нього. «Сумує, пане, справді є чого сумувати. Наша справа виходить на зле. На згоду з гетьманом дуже мало надії». «Прошу вельможних панів сідати», – сказав пан Януш, підсуваючи до столу ослін. «Чого ж саме вимагає Хмельницький?» «Нема про що й говорити», – обізвався, сідаючи на ослін пан Містковський. «Ліпше нам всім вмерти, аніж скоритися своїм хлопам». «Вимоги Хмельницького – це саме глузування», – сказав князь Четвертинський. «Перше за все він вимагає, щоб уніяцькі костьоли зразу ж були віддані схизматикам і щоб про унію на всій Україні і згадки не було». «Нахабство хлопське!» – скрикнув пан Януш. «Підождіть далі, він вимагає, щоб і римських, католицьких костьолів не було на Україні, аж поки він не дозволить їх очинити». «Га!» – скрикнув князь Четвертинський. «Це в польському, католицькому королівстві, щоб не було костьолів? Всі жиди, щоб зараз же вибиралися з України назавжди», – додав до розмови Кисіль, «так, щоб вся Україна навіть з Галичиною покуттям військові Запорозькому належала, а гетьман України, щоб не підлягав сеймові». «Щоб скласти такі умови, – сказав пан Януш, – треба бути або божевільним, або п'яним». «Зрозумієте, – гукав в обуренні князь Четвертинський, – він хоче бути вище за короля, король підлягає сеймові, а він, щоб йому не підлягав. Це правда, що нема чого й говорити про те, що верзе п'яний». «Тепер, пане Януше, – повів розмову Адам Кисіль, – ми до тебе за порадою. Важучи на божевілля Хмельницького, ми от гуртом намислили, що найліпше було б прищепити козацькій старшині зраду і мовити когось з полковників прийняти від короля гетьманські клейноди. Хмельницького тоді король проголосив би бунтарем, козацтво поділилося б надвоє, почалася б між козаками колотнеча. І тоді польське військо зуміло б зробити козакам добре похмілля. Може, ми при цьому дуже поспішилися і зробили помилку, що не порадилися з тобою, а важучи на те, що козацький обозний одружився з дочкою пана?» «Ви це запевно знаєте, що вони одружилися?» – перебив пан Януш. «Запевно. Пан Лиховський сказав мені, що був в Чорноти сватом, а що той брав шлюб на його очах у Києві. Так от, ми мали надію, що панова дочка, як шляхтянка, зробила вже вплив на козака і навернула його думки в бік Польщі. А до того ж чули, що Чорнота не один раз сварився з гетьманом і погрожував навіть скинути його з гетьманства. Ну от, ми й пішли до обозного в хату». Пан Януш захвилювався. «Знайшли ви його, бачили мою дочку?» Кисіль вагався, як сказати батькові про його дочку неприємне. Бодай було краще не бачити, встряв у розмову шпаркий князь Четвертинський. «Не вмів, пане, виховати дочку. Вона не тільки не вплинула на чоловіка, а сама стала схизматкою і хлопкою». Пан Януш вдарив кулаком по столу і вскочив на ноги. «То пан бреше! Що пан сказав?» –
схопившись за шаблю, скрикнув князь. «Бо не може бути, щоб моя дитина стала схизматкою. Її виховували кармеліти», – гукав пан Януш. Князь Четвертинський вихопив з піхов шаблю. «Якщо пан Януш не перепросить мене, то я одрубаю йому язика за його образливе слово». Обидва Киселі й Мястковський кинулися поміж шляхтичами, і деякі вгамували їх, доводячи Четвертинському, що пану Янушу тяжко було почути про ту ганьбу, що завдала йому дочка. Коли всі трохи заспокоїлися, пан Януш сказав: «Прошу вельможного князя пробачити мені старому і даю моє шляхетне слово, що коли моя дочка стала схизматкою, то надалі вона не буде схизматкою». Кисіль не зрозумів того, що сказав пан Януш, і перевів знову на свою справу. «Так от, пан Януш, коли я почав намовляти твого зятя до гетьманської булави, він напався на мене як найлютіший ворог і з ганьбою вирядив мене з хати. Та цього ще не досить. А от як розкаже він про те, до чого я його підмовляв гетьманові, так ми всі можемо тоді загинути. От з приводу цього ми і прийшли до пана просити, щоб пан пішов до своєї дочки і попросив її вмовити чоловіка, щоб не виказував гетьманові на нас». «Просити свою дочку, схизматку?» – з обуренням скрикнув пан Януш. «Я повинен її примусити до того, а не просити. А де їхня хата?» Кисіль розказав докладно, де жив Чорнота. «Добре, я піду. А тепер...» Пан Януш не договорив, але гості зрозуміли, що йому тяжко їх бачити, і поспішили з хати. Вирядивши трохи нечемно свого непроханого гостя, київського воєводу, Чорнота скоро заспокоївся. Він був задоволений з того, що так рішуче й гостро відкинув пропозицію людини, яких на Україні звикли звати. «Не хотіла б через те, що тоді ти ще менше бував би біля мене». І він сів на лаву, ласкаво притяг її за руку до себе і посадовив собі на коліна. «Голубка моя, я пригадую, скільки-то тобі за твій молодий вік довелося пережити, перетерпіти, перемучитися. Так прямо жаль мене за серце бере з того, що й зараз я не можу дати тобі спокійного життя». Молода жінка обхопила його руками за шию. «Такі хвилини, любий мій, як оце зараз, заплатив мені за все те, що довелося пережити». Він отхилив її з чола волосся і пильно з коханням дивився в її великі, блакитні, глибокі, як далеке небо, очі. За останні місяці Галина трохи зблідла на виду, а проте стала ще красивішою, бо чудові очі її ще побільшали і стали виразніші. «І спромігся ж Бог утворити таку вроду, як у тебе», – сказав він палко, цілуючи свою дружину. «Коли я, Галочко, побачив тебе вперше, ой, не згадуй нашої першої зустрічі», – перебила Галина, – «мені соромно й досі. Коли ти обгорнув своїм жупаном моє оголене тіло, я зразу своїм серцем вгадала, що в тебе щире, лицарське й добре серце, і в ту мить моя душа вже поєдналася з тобою. Страшна була та хвилина, але й солодка. А чому ж тоді у Львові ти, Галю, погордувала мною? Забудь про те, Іване. То я вивіряла себе. Мені ще здавалося, що непокірливість до батька не дасть мені бути щасливою з тобою. Я тоді перемогла своє серце, та тільки після перемоги я зразу ж зрозуміла, що не можу жити без тебе». А Чорнота ще раз міцно пригорнув до серця свою дружину і, спустивши її з колін, встав з лави. «А тепер знову треба одягати свого кармазина і знову на бенкет. Ну от уже, серденько, виведемо гостей, збудемо скоро й комісарів, і тоді поживемо трохи спокійніше. Я поведу тебе на трубіж. Крига вже зійшла, поїдемо гуляти човном. Там гарно, вода ж реве, дерева віття своє в хвилях купають. Справді, от як славно», – весело говорила Галина, допомагаючи чоловікові убиратись.
А через хвилину він був одягнений, поцілувавши жінку, ще раз вийшов з хати. Галина лишилася сама, бо Христина була в пекарні біля свого діла. На дворі смеркалося. По кутках хати вже складалися тіні, і через кілька хвилин молодиці стало вже сумно. Вона встала, щоб іти до пекарні та загадати Христині запалювати у хаті світло, але почула, що в сіні хтось увійшов. «Ти чогось вернувся, Іване?» – спитала Галина, гадаючи, що з якоїсь причини повернувся чоловік. На своє питання вона не діждала відповіді, а замість того в світлицю важкою ходою вступив її батько. За той час, що Галина не бачила батька, постать його дужче зігнулася, а сиві вуси більше звисли донизу. Незважаючи на темряву, Галина розгляділа батькові очі. Мороз пішов по її тілові з його погляду, і, захищаючи себе руками, неначе від примари, вона поточилася від батька на другий край світлиці. «Тікаєш від батька?» – з лютим посміхом спитав пан Януш. «Таточку, не дивіться на мене так, простіть мене!» Галина кинулася до батькової руки, щоб поцілувати її, але він з серцем відпихнув її від себе. «Геть, хлопка, не може бути мені дочкою!» Вона все ж таки припала йому до ніг. «Таточку, простіть мене за те, що вчинила. Я ж кохала, і ви ж колись кохали». «Геть безсоромнице», – отпихнув він знову. «Говори мені правду, тому що ти перейшла до єретичної схизми. Бог один для всіх, тато, я взяла віру свого чоловіка». Пан Януш здригнувся, неначе хтось простромив йому серце гострим залізом. «Будь же проклята та хвилина, коли ти на світ народилася. Будь проклята ти сама, що познущалася над пам'яттю своєї нещасної матері і мою сиву голову вкрила ганьбою. Кістками твоєї матері, що ти порушила в гробі, я тебе проклинаю». «Таточку», дивлячись на батька очима, повними жаху і благання, говорила Галина. «Пожалійте моє молоде життя, зніміть своє прокляття, невже ви схотіли моєї смерті?» «Так, смерті я схотів, і ти вмреш, погане насіння, якщо не вчиниш зараз же того, що я вимагаю». Галина слухала його з перший дух. «Ти зараз же покинеш цю смердючу хлопську хату, поїдеш разом зо мною до Варшави, і там після покути, яку покладе на тебе святий примас, ти знову повернешся до святої римської віри». «А мій чоловік, тату!» – жахливо скрикнула Галина. «Та вже я поклопочуся, щоб твій шлюб з схизматиком проголосили недійсним, і ти знайдеш собі іншого, відповідного до твого шляхетського роду чоловіка». «Ні за що в світі», – ламала руки Галина. «Я не можу жити на світі без Івана. Я кохаю його більше за життя». «Ти кохаєш вовка, ворога свого народу. Само пекло тебе породило». «Благаю вас, таточку, дайте мені жити. Я тільки тепер зазнала щастя, і ви, мій батько, хочете його відняти». «Ага, плодити хочеш ворогів своєї батьківщини і святої віри? Не буде сього. Востаннє кажу тобі, або ти підеш зо мною, або вмреш. Ти знаєш мою вдачу». В руці старого шляхтича заблищав витягнений з піхов чингал. «Я не можу, вирвіть у мене серце, я не можу зректися Івана», – захищаючи себе руками, говорила Галина. В ту хвилину, зачувши гомін, до світлиці вбігла Христина і, скрикнувши, вхопила розпаленого шляхтича за руку. «Згляньтеся на Бога, пане, рідну дитину!» Пан Януш обернувся, і очі його засвітилися, мов вовка. «А, зрадниці, ти тут? На ганьбу мені ти вигодувала це насіння!» Рух руки, і в серце старої жінки ввійшло гостре залізо. З галасом кинулася Галина до своєї названої матері, але назустріч їй блиснув в руці батька скривавлений вже чингал і ввійшов їй в груди по саме держало. Впала додолу Христина, впала й Галина. Без крику й муки впали вони, в руках старого шляхтича дарва, що була стара, вміла влучати в серце. З божевільними очима стояв пан Януш між двома трупами. Підлога хутко вкривалася теплою кров'ю, що вже підмочила його сап'янці. З чингала кров збігала краплями йому на кунтуш. Але старий шляхтич нічого того не помічав. Пекуча настирлива думка опанувала його істотою.
чи зняв він тепер ганьбу з свого шляхетного роду. Морок в хаті густішав і зрештою застилав кутки й підлогу. Мороз пробіг по тілові старого. Тіні вбитих стали йому на очі по всіх кутках хати і дивилися на нього вогненними, повними благання очима. Мов божевільний вибіг старий шляхтич з хати і, встромивши в піхви скривавлений чингал, пішов вулицею. Куди він ішов, він того не знав, та це і не цікавило його. Йому треба було тільки розв'язати питання, чи зняв він тепер ганьбу свого шляхетного роду, чи ні. До всього ж останнього йому було байдуже. Пан Януш ішов довго, пригноблений своїм питанням, аж поки будинки Переяслава скінчилися, а перед його очима розістлалися темні від вечірнього туману хвилі трубежу. Не спиняючись, пішов він далі понад кручами річки, не звертаючи на них найменшої уваги, не знаходячи в собі відповіді на питання, що давили йому мозок. Не розв'язалося ще те питання, як в голову йому вдарило нове. «А де ж той рід твій?» – питало його сумління, – «що його честь ти врятував такою дорогою ціною, чи не один же ти лишився з усього твого роду?» Розпачливий зойк вибився з грудей старого. Нащо ж йому топтатись ще на цьому світі? Для кого, для чого і чого сподіватись? Непереможна сила розпуки потягла його до кручі і штовхнула вниз, де глибоко під ногами чорніла вода. Гулко плеснули хвилі трубежу, приймаючи тіло запеклого ворога козацтва, і навіки сховали його під собою. Пізно вночі повернувся Чорнота до своєї хати і, побачивши, що сіні незамкнуті, розгнівався на Христину і разом занепокоївся. Щоб засвітити світло, він прямо з сіней війшов у пекарню. «Христину!» – покликав він стиха. Ніхто не обізвався. Збентежений ще більше, він викресав вогню, роздмухав його і засвітив каганець. Христини в пекарні не було. Передчуваючи недобре, хутко пішов козак в світлицю, держачи в руці каганець. Тьмяне лойове світло блимало йому перед очима, і він не зразу розглядів і не зразу зрозумів, що сталося. Але згодом розплющені очі Галини, що напружено дивилися на стелю, і ціла річка крові на підлозі, сказали йому все. Каганець випав з рук загартованого в січах козака, і нелюдські згуки, схожі на рев простреленого кулею звіра, вибилися з його грудей. На ті незрозумілі вигуки, що через розчинені стіни досягали в вулиці, збіглися сусіди і, запаливши світло, знайшли Чорноту, прикипівшим до трупа своєї, передчасно покинувши і світ молодої коханої дружини. Прочунявши від тяжкої недолі і поховавши у кохану дружину разом з вірною Христиною, Чорнота не зразу довідався, чия рука одняла у нього щастя. І тільки через кілька день, коли хвилі трубежу виконули смердючий труп пана Януша на поверх, і про те стало відомо всьому Переяславу, він зрозумів, що Галина загинула від руки свого батька. Колись жвавий та веселий Чорнота після смерті Галини став сумний та замислений. Нудьга за молодою дружиною не покидала його і на хвилину, а до тієї нудьги приєдналося ще каїття в тому, що своїм коханням він згубив того, кого так ніжно любив. Про гетьманські бенкети Чорноті стало огидно тепер і згадувати, і він просив Хмельницького назавжди увільнити його від обов'язку бути його мало не щоденним гостем. Один своєю журбою ходив він на домовину своєї дружини і сидів там зранку до ночі, та, може, не вертався б до хати і на ніч, коли б не побратим Криця, що, піклуючись про його життя, оселився в його хаті, не приводив його на ніч додому. Скоро час бенкетів в Переяславі минувся. Чужосторонні посланці пороз'їздилися. Згода між королівськими комісарами і гетьманом Хмельницьким не склалася, і комісари мусили виїхати з Переяслава ні з чим.
Король польський зібрав нове військо, і воно, наступаючи на Україну, вже одібрало від козаків всі землі Позбараж. Починалася знову боротьба за визволення України від Польщі. Як провадилася та боротьба, як лилася знов кров українців та поляків, як гуляла по Україні воля разом з козацькою шаблею, все те читачеві розкаже історія України. Ми ж скажемо тут коротенько тільки про те, що доторкалося полковника Чорноти. А всю війну 1649 року Чорнота лишався військовим обозним, і поки гетьман з головним військом ходив під Зборов навперейми польському війську, що увійшло на Україну під приводами самого короля, він держав в облозі Збараж з військом великого польського войовника, українця по крові Яреми Вишневецького. І хоч був Чорнота під Збаражем знову з самим поспільством, а проте не дав полякам видертись з облоги і прилучитися до короля. Тут же під Збаражем Чорноту чекало нове розчарування. Гетьман Хмельницький, погромивши в пень військо польського короля під Зборовом і маючи його самого в своїх руках, не скористувався з того і випустив його зрештою війська на волю, маючи всю ту саму свою незмінну надію і бажання жити з Польщею по-братерському. Зневірившись в розумі і хисті гетьмана, Чорнота зрікся бути йому близьким підручним, одмовився від посади військового обозного, не схотів взяти й полковницького уряду і хоч не покинув війська зовсім, але лишився вільним від усяких обов'язків військовим старшиною. Сумні думки Чорноти про майбутню долю України через помилки Хмельницького скоро справдилися. Року 1650-го король польський зібрав величезне військо в 300 тисяч вояків і пішов на Україну війною під той час, коли козаки, стомлені двохрічними походами, порозходилися по домівках. Хмельницький покладав багато надій на свого спільника кримського хана. Та тільки коли ворожі війська зійшлися під Берестечком, хан з ордою втік, захопивши вбранці і самого Хмельницького. Лишившись без спільників, без гетьмана, козаки люто билися кілька день з утроє сильнішим ворогом, а далі, не маючи собі ні звідки потуги, наказний гетьман, славний богун, почав переводити козацьке військо на другий бік річки Пляшівки, щоб непомітно вийти з табору. На оборону ж задніх він лишив 3 тисячі козаків з полковником Нечитайлом. Побачивши, що під Берестечком гинуть всі здобутки козаків, придбані за 3 роки нелюдської боротьби з поляками, а з тим разом гине й воля України, Чорнота не хотів пережити цієї недолі і зостався товаришем при козацькій залозі, що лишалося в козацькому таборі на видиму смерть. Всю ніч і весь ранок переводив богун через греблі козаків, привів всі полки, кінні, піші, притяг гармати, так що в таборі лишилося тільки поспільство, кухарі, обозні та по окопах залога. Все йшло неначе на добре, поляки не знали про те, що робиться в козацькому таборі. Та на нещастя, біля півдня, один необачний козак налякав поспільство, сказавши, що воно лишилося в таборі без ніякого захисту. Перелякані селяни з галасом кинулися щільними натовпами до мостів, завалили їх своєю вагою і почали гинути в річці й болоті. Поляки ж, почувши той галас, довідалися про те, що робилося в козацькому таборі, і вдарили на окопи, де стояла козацька залога великої сили війська. Перехрестилися, не читайли Чорнота, і умовили козаків битися до останнього, щоб не дати полякам повистинати в таборі на озброєне поспільство. Міцно стояли козаки і недешево віддавали своє життя. Та неможливо було їм вдержатись. Табір козацький був дуже великий, окопи були довгі, розкидані, козаки розпорошилися по них рідко, поляки ж набігали цілими павками і давили їх своєю кількістю. Позбігалися козаки в невеличкі кубки, стали всі спинами всередину, а списами до ворогів понакладали навкруг себе купи ворожого трупу та й самі наложили своїми головами за рідний край.
Чорнота сам шукав собі смерті на покривавлених окопах і кидався на ворогів, мов звір. Жага помсти за зрадливі вчинки короля проти його рідного народу та засліплена ворожнеча до поляків за загублену неповинну душу Галини надавали йому нелюдської сили. Аж тут, серед колотнечі, почув він голос, що здавався йому по знаку. «Живого беріть! Це полковник Чорнота, запеклий наш ворог! Бийте його по голові ратищами, та не на смерть!» Чорнота обернувся на голос і пізнав пана Преслава. В ту ж мить його було вдарено по голові, і він впав непритомний. Через тиждень Чорноту з покрученими за спину руками вели під вартою до Варшави, тим шляхом, що прямував повз замостя. Вартував полковника з цілою хругвою гусарів пан Преслав, що захопив його в бранці. Про те, що Чорноту захоплено, знав вже навіть сам король і звелів його як одного з найближчих дорадників Хмельницького, що весь час намовляв гетьмана йти на Варшаву, одвести до столиці і там привселюдно четвертувати. Недалеко від замостя пан Преслав спинився на ніч на лісовій галявині. Поляки порозсідлували там коней, заходжувалися коло вечері. Чорнота ж сидів на землі, притулившись до дуба. На землю вже спадала ніч, птаство в лісі потомилося, і замість його веселого щебетання понавколо засюрчали цвіркуни та запалили свої ліхтарики блищаки. Лісова тиша закликала до покою, і Чорноті теж забажалося покою непорушного в тому царстві, де ніхто б уже не кипкував з ув'язненого бранці, як кипкував з нього під час всієї подорожі пан Преслав. Придивившись до дерев, що оточали лісову галявину, Чорнота пізнав сухого дуба, що стояв за кілька кроків від нього. Біля того дуба він обідав, коли вів з лабунів козаків на штурм замостя. Зразу ті часи його життя, коли він поранений на штурмі лежав в лабунах, а Галина прийшла до нього з замостя, щоб біля нього ходити, встали в згадках козака до самої останньої дрібниці. І Галина уявлялася йому тепер як свята мучениця, як янгол, що сходив з неба тільки для того, щоб освітити його душу і надати певного щастя його бурлацькому козацькому життю. Як любо здавалося йому тепер тут, біля тієї оселі, де вони з Галиною єдналися душами. Вмерти б тут, біля того місця, де я зазнав найбільшого щастя, впало в голову козака. І як би гарно було не дати ворогам поглумитись над моєю мукою і посвяткувати моє прилюдне катування. Нащо їхати за смертю до чужої Варшави, коли можливо здобути собі вічний спокій тут, де вітала, а може вітає зараз свята душа моєї коханої. Та тільки як перенести себе в те чарівне царство до вічного покою, коли немає зброї, і до того ж мені покручено руки. В ту мить погляд козака знову впав на сухий дуб. А він же міцний, крим'язний, як залізо, промайнуло в голові козака. Об нього головою, і душа полетить до неї. «Що, проклятий хлопець, замислився?» – почувся голос пана Преслава. «Мабуть, не солодко їхати на смерть, а? Ти ж все намовляв Хмельницького, щоб іти разом на Варшаву, ну от тепер ми й уволимо твоє бажання, покажемо тобі не тільки Варшаву, а ще й ту шибиницю варшавську, що на ній будуть тебе четвертувати». Чорнота подивився на шляхтича поглядом, повним зневаги і зненависті, і, скочивши на ноги, побіг до сухого дуба. «Держи, держи!» – гукнув пан Преслав, кинувшись приймати козака, та тільки було вже запізно.
Біля дуба почувся хряск кісток, і Чорнота з розбитою головою упав мертвий на траву. Борці за правду. Історичне оповідання. Весна почала вже вбирати степ у зелені шати, оздоблені різнокольоровими квітками. Від краю до краю неба, скільки оком глянь, простягся той степ тихий, покійний, рівний, як море в теплий безвітряний день. Ні ярочка в степу, ні горбочка, тільки могили нерухомі степові вартові вкрай неба, бо вваніють, про минуле згадують. Тільки орел, розпластавши в повітрі могучі крила, кружляє під самою хмарою, спромігся розглядіти, що серед того зеленого моря, глибоко в нього пірнувши, біг кіньми невеликий гурт козаків. Мов чорні комашки посувалися ті козаки по безкраєму степу, з півночі на південь, все далі та далі від рідної України, туди, де віра погана, де неволя бусурманська, розлука християнська. То їхав Богдан Хмельницький з своїм сином Тимошем та з славними товаришами Богуном, Джеджалієм, Бурляєм, Довбнею та Влучком. Вони їхали з Січі Запорозької до хана Кримського просити його помочі на поляків, що повернули славне козацтво на хлопів, поодбирали собі в козаків грунти, маєтки, запродали жидам святі церкви, ганьбили те, що є найдорожчого в людини, ганьбили честь жінок та дівчат українських. Попереду на Буланому Огрі красувалася велична і могутня постать Богдана Хмельницького. Його червоний жупан з довгими відльотами брав у себе очі, мов пишний мак, що зацвів серед зеленого степу. Високе чоло Богдана поділялося надвоє глибокою зморшкою. Над очима його збігалися до куперясні брови, а довгі вуса, обгорнувши уста півколом, мов застигли у своїй пишній красі. На всій постаті козацького ватажка відбивалася глибока дума і рішучість. Не за легку справу брався Хмельницький. А він брався за ту саму справу, що через неї Неливайко, Сулима і Павлюк загинули лютою смертю під руками катів, за справу визволення України з-під ляцької кормиги. Козацької сили немає. Реєстрові козаки в ярмі і покірливі гнобителям своєї батьківщини. Навіть коло самої Січі Запорозької стояла польська залога, що зараз гналася за козаками, намагаючись захопити непокірливого чигиринського сотника і запровадити його в Варшаву на ганебне катування і страту. Поруч з Хмельницьким з одного боку їхав крем'язний, як дубовий пень, довговусий козак Богун та високий, мов дзвіниця, Джеджалій. Обох запорожців були за плечима рушниці, біля боку шаблі, за поясом пістолі. А з другого боку від Богдана басував конем син його Тиміш, бравий чорновусий парубок в блакитному жупані, а позаду їхали запеклий вдачі козак Довбня з келепом замість шаблі біля боку та два посивілі вже січовики Бурляй та Влучко. Зброя цього останнього запорожця теж відрізнялася від зброї товариства. За плечима в нього замість рушниці був лук та сагайдак з стрілами. Влучко не любив рушниць і глузливо звав їх пукавками, додаючи, що вони на полюванні тільки полохають дичину, а на війні виявляють вояків ворогам. Влучко давав перевагу луку та стрілам, бо ними, говорив він, ще за дідів і прадідів наші козаки стріляли. Зате ж і справді другого такого влучака, як він, не було на всьому Запорожжі. Про що замислився, звернувся Богун до Хмельницького. Дасть Бог, все вийде на добре. Нам тільки б за допомогою Орди взяти хоч одну добру перемогу над ляхами, а там повстане вся Україна. Заблищать ножі та списи, і будеш ти гетьманом. Або на Шибениці, обізвався Богдан. Або жили з мене живого тягтимуть, або спечуть, як Наливайка.
чи від тебе це чую, Богдане?» – здивувався Богун. «Ти страхаєшся, ти вагаєшся?» «Ні, не страхаюся», – рішуче відповів Хмельницький. «Хоч би воно і сталося так, то не боюся. Або смерть мені, або воля Україні. Коли б я боявся смерті, то не поліз би в пащу звіру, що його сам роздратував. Адже не забув ще хан того, що я з запорожцями попалив та поруйнував береги його Криму, а до того, що потопив 15 бусурманських кораблів з крамом та військом. Чи не наготовив він задля мене замість помочі довічну неволю або смерть?» «Ні, того не бійся», – обізвався Джеджалій. «Сміливого ворога хан поважає. Татарські хани завжди були лицарями. І через те, що ти сам їдеш до хана своєю волею, тобі не буде зроблено ніякого лиха. Бурляєві, що теж морем водив козаків і синоп поруйнував, теж, на мою думку, нема чого боятися. А от мені так справді, коли б не здобути лиха за те, що зрадив я свою бусурманську віру та приєднався до вас, запорожців». «Ви всі складаєте мій почут», – сказав Богдан. «Якщо моя справа вийде на добре, то з вас нікого не насміють зачепити». «Он як усім виходить на добре», – подумав собі Богун. «А чи складеться так і мені? Чи знайду я свою кохану дівчину, свою наречену Марину?» Іван Богун був походженням стародавнього шляхетного роду, що мав предківщину, хутір біля річки Бугу, недалеко Вінниці. Наречена Богунова, Марина Михніківна, що він її зараз згадував, була шляхтянкою українського роду. Михнюки і Богун були сусідами і по-сусідському приятелювали, а коли у Михнюків народилася дочка Марина і вони справляли її хрестини, Богуни висватили її за свого сина Івана, хоч йому вже й було тоді 15 років. З того часу наречені мало коли бачилися, бо Іван вчився в бурсі, а далі козакував і був здебільшого на Запорізькій Січі або в походах. Марина ж зростала на хуторі батьків, а освіту доставала від вчителя німця. Все те щасливе життя Богунів та Михнюків давно минулося. Іванові батьки померли, а предківщину Богунів за його участь в повстаннях Павлюка та Остряниці було сконфісковано. З родини Михнюків в повстанцях брав участь тільки двоюрідний брат Марини. Але й цього було досить, щоб сусідні польські пани одібрали їхній маєток собі. Покривджений та збіднілий Михнюк мусив задавити в своєму серці почуття помсти і подався річкою Бугом на південь шукати вільної землі. Оселився він знову-таки біля Бугу, там, де впадала в нього річка Кодима, збудував собі хату і почав розводити сад. Про Івана Михнюки давно не мали ніякої звістки, але він пам'ятав заповіт батьків і торік отшукав Михнюків у новому хуторі. Загартований вже під ті часи в бойовищах козак побачив тут чарівної вроди караоку дівчину, свою наречену. Марина, що зустріла його як дитина, що далі почала заглядатися на молодецьку постать козака іншим поглядом і стала його соромитись. Пробувши в Михнюків 2 місяці, Богун вдруге посватав Марину і став її нареченим уже з власної згоди дівчини. Проте побратися нареченим не судилося. Богунові небезпечно було жити на Україні, бо поляки шукали його голови, а через те він, порадившись з Михнюками, намірився податися на запорозькі землі, аж на Самар, і повернутися за Мариною вже після того, як збудує там собі зимовник. На чому Богун став, те і вчинив, але прибувши зимою до Бугу, він знайшов тільки димар від Михнюкової хати та обгорілі колоди. Розпитавшись же по околицях, довідався, що восени набігала сюди орда, і старих Михнюків повбивала його наречену, його запашну квітку Марину, забрала в полон і погнала до Криму. Богун був боляче вражений, засмучений цією пригодою, бо щиро кохав наречену. Веселий та жвавий до того часу він став тепер сумний, і ніхто вже навіть серед веселого товариства не чув більше його сміху. Проте, повернувшись до Січі, Богун
почав добувати грошей, щоб викупити Марину з неволі. Під той самий час до Січі прибув Хмельницький збирати товариство, щоб піднятись на поляків. Богун перший приєднався до нього, і коли той налагодився їхати до Криму за хановою допомогою, Богун поїхав разом з ним, маючи надію при цій нагоді отшукати і викупити свою наречену. Деякий час після розмови козаки їхали мовчки, коні їхні хотіли пити і бігли тихше. Сонце пекло по-літньому і наганяло дрімоту. Птаство цвірінькало поміж зеленою травою і виспівувало в повітрі, поки, зачувши під небом орлячий клекіт, враз принишкло і поховалося. «Ану, панове, — обізвався молодий Хмельниченко, — гляньте вгору. Якщо влучить хто-небудь з нас в орла, то буде Україна вільна од ляхів, а як ні, то будемо на палях». «Почав уже свої вигадки», – з ухмилкою на устах обізвався його батько. «Ніколи ти його не влучиш». Тиміш узяв до рук рушницю, націлився і стрельнув. Орел хитнувся набік, але скоро знову розпластав крила і почав кружляти над степом. «Не влучив», – сказав засмучений козак. «Ану ви, дядьку Джалялію!» Джалялій націлився і стрельнув, але наслідки були такі самі. Орел немов дратував козаків, наче висів в повітрі над їх головами. «Мабуть, куля не досягає», – сказав Джалялій незадоволено. У ту мить позад бугуна застогнала тятива під рукою влучка. І гнучка стріла жалібно заголосила, піднімаючись вище та вище під небо. Ось її вже не чути. Всі сперши дух дивляться вгору, де в блакиті неба ширяв степовий хижак. Аж ось він раптом підкинув вгору крилами так, що вони вдарилися одне об одне, клубком перекинувся кілька разів в повітрі, неначе з чимсь змагаючись, і каменем впав козакам до ніг, розкидавши свої колись могучі, а зараз безсилі крила. Стріла влучила хижакові в груди, і гостряком рихви виглядала з його спини. Скрики здивування і радості пролунали в степу. «Ну й влучко, ну й козак добрий! Спасибі вам, Петре Велике!» – кинувся Тиміш до влучка. «Ви врятуєте Україну!» «Якби то так легко було врятувати нашу неньку», – з задоволеною ухмилкою відповів старий запорожець. Козаки попростували далі. Хмельницький вже не боявся польської погоні, бо козаки зараз були в татарських степах, куди поляки не насмілились забігти. Він прямував тепер до Перекопу, де беєм був його давній ворог, а по лицарству приятель Тугай-бей. Богдан мав надію, що Тугай-бей, поважаючи лицарство, не буде помщатись. І козацький ватажок не помилився. Тугай-бей став йому у великій пригоді. Від тяжких мук, що їх зазнала богунова наречена Марина під час перегону її з невольниками з України в Крим, та від пекучої розпуки через смерть батьків, вона стала зовсім байдужа до своєї власної долі. Дівчина почувала тільки те, що жити на світі далі вона не може і повинна якось заподіяти собі смерть. Весь час, поки її вели до Бахчисарая, Марина тільки й думала про те, як би досягти своєї мети. Тим часом врода Марини та її розум і шляхетське виховання скоро звернули на неї увагу ханських прибічників, і найближчий до хана Мурза Хамамбет поставив її перед ханські очі. Тільки тепер, коли хан уп'явся в молоду дівчину своїми ласими очима, затріпотіла Марина за свою долю. Душа її пойнялася смертельною розпукою, світ заступився туманом, і вона зомліла, схилилася до рук Хамамбета. Коли Марина прочуняла, вона була вже в гаремі, на м'якому ліжку серед розкошів та пахощів, а біля неї сиділа циганка Астара, приставлено до дівчини за служницю. Астара давала Марині щось нюхати, а далі умовила випити якогось зілля, що від нього по всьому тілу від дівчини пішло тепло, і вона підвелася. Проживши після того якийсь час у гаремі,
Марина дуже полюбила циганку, бо та щиро до неї ставилася і співчувала її горю. Вони були майже землячки. Кочуючи з чоловіком понад Дністром, Астара знала українську мову однаково, як і свою циганську. Марина давно вже розповіла Астарі про своє життя, тяжку смерть батьків та нудьгу за милим козаком, її нареченим. Циганка, що за весь час свого невільного життя в Бахчисараї вперше зазнала ласку, всім серцем прихилилася до дівчини і теж розповідала їй про своє життя. Плачучи, циганка розказала, як щасливо вона кохалася своїм чоловіком, як придбала тройко діточок, як курчат маленьких, і як одного дня набігли до Дністра татари, побрали всіх в неволю і розлучили її з чоловіком та з дітками-підлітками. «Тому минуло більше, як 9 років», – говорила, втираючи сльози, Астара. «І моя менша доня, нещасна зіронька моя, Заря, повинна бути зараз такою, як і ти. Але де вона, де? Кого втішає своїм дитячим тілом? Чиї очі веселить своєю дівочою красою?» У такі хвилини обидві невольниці, стара й молоденька, разом плакали, пригорнувшись одна до одної, як 2 рибоньки, викинуті на берег. Марина знала вже, що мусить стати жінкою хана, і навіть переболіла вже з приводу цього серцем. Вона знала, що її нема звідки сподіватися порятунку, і звикла вже до тієї гіркої думки. Але як тільки у її покої приходив хан, вона з жахом ховалася від нього, бо бачила в татаринові вбивцю своїх батьків і ворога любої батьківщини її України. Цього почуття огиди до хана вона не мала змоги перемогти, і охоче приймала кару за непокірливість йому, а все-таки не корилася. Боліючи за молоду дівчину серцем, Астара одного разу спитала її: «Хочеш, Газізю, так по-татарському звали Марину, я зроблю так, що хан не буде тобі огидливий?» «Не зви мене, Астарочка, Газізею, мені не любиться бусурманське ймення, зви мене Мариною, нехай хоч рідне ймення нагадує мені про Україну. А як же ти можеш зробити так, щоб хан не був мені огидливий?» «Дам тобі такого зілля, що як вип'єш, то покохаєш хана, і тоді будеш собі жити щасливою». «Покохати хана?» – жахливо скрикнула Марина. «Боронь Боже від того! Я кохаю іншого!» «Того ти забудеш?» – перебила циганка. «Та й нащо його пам'ятати? Тільки мука одна. Ні, ні за що в світі. Нехай ліпше візьме мене бусурман примусом. Нехай буду боліти серцем і мучитись. А щоб забути Івана та покохати бусурмана, та не дай того Боже. Не давай мені такого зілля, Астарочко, не давай. Зроби ліпше так, щоб я стала ханові нелюба, і він од мене одсахнувся». «Нічого, дитина моя, не було б з того доброго», – сказала журливо Астара. «Нелюба будеш ханові, то подарує він тобі якомусь мурзі, старому ласунові, і буде тільки на гірше. Така вже твоя доля, бідна моя бранко, щоб свого щастя не мати, а бути за втіху ворогові». Розпач опанував душею молодої дівчини з речей циганки. «Ой, Боже мій, мати Божа!» – заридала Марина. «За що ви покинули мене, сиротину? Отрути мені дай, Астарочко, щоб не достатись мені на ганьбу, щоб збутися своєї гіркої долі». Астара почала милувати дівчину і заспокоювати, а щоб чимсь її розважити, перевела розмову на бахчисарайські новини. «Знаєш, Мариночко, до хана приїхали гості з вашого краю, з України». «Наші козаки до хана в гості?» – здивувалася дівчина. «До свого одвічного ворога ніколи того не може бути. Так вони не гостювати прибули, а просити помочі на ляхів, хочуть Україну з-під ляхів визволяти». Сльози враз зникли з карих очей дівчини, і у них заграв промінь радісної цікавості. Невже справді схопилася вона? «Хто ж саме прибув? Може, чула, Астарочко, так говори?»
а чула від євнухів, що Хмельницький прибув з сином та п'ятьма товаришами. Хмельницький? Чула про нього. Іван оповідав, що ходив колись з Хмельницьким у Чорне море. Так він хоче визволяти Україну. Ой, Леле, яке щастя, поможи йому, Господи. Мій Іван тої думки, що коли бляхи не задавили Україну та не знищили козацтво, то ми давно б завоювали татарів і весь їхній поганий Крим унівець сплюндрували. Тоді б не було кому ані гнобити нас на нашій землі, ані руйнувати Україну та забирати людей наших в неволю. А що ж, старочко? Як до того ставиться хан, не чула? Навряд чи те станеться, бо, кажуть, хан лютий на козаків і на цього самого Хмельницького за те, що вони завжди його царство воювали. От козаки вже тиждень в Бахчисараї живуть, а хан досі не пустив їх перед свої очі. Марина замислилась. Поміж брівоньками дівчини склалася смужка, щічки заграли рум'янцем, а сама вона важко дихала і дивилася кудись набік, неначе бачила там відповідь на якусь думку. Згодом Марина встала з софи і почала розмову вже голосом людини, що на чомусь уже стала. «А як ти гадаєш, Астаро, хан допоміг би козакам, коли б я його про те благала?» «Ти, дитино», – здивувалася циганка. Проте згодом, обміркувавши питання Марини, вона додала: «А може і справді хан вчинив би по твоєму бажанню, коли б ти стала до нього ласкавішою? З усього виходить, що він тебе покохав не хижацьким коханням, щоб аби дівоцтво взяти, а певним щирим коханням. Інший із свого гарему дівчині за непокірливість давно б зволів голову зняти. Тебе ж він жаліє і наказує тільки злегка бити різками». «Так я його благатиму», – сказала рішуче Марина і почала чепурити своє волосся та вбиратися в саєтове татарське вбрання. «Адже я вже досить добре розмовляю по-татарському, а старочко?» «Добре, хан зрозуміє». Коли ввечері того дня хан навідався до Марини, вона не ховалася від нього, як звичайно, під килими або за софу, а зустріла його чемно й ласкаво. Хан Іслам Гірей був ще не старий, і в його не дуже довгій рудій бороді тільки подекуди почала вибиватися сивина. Як для свого часу він мав добру арабську освіту, улесливість прибічників та невольнича покірливість давно набридли ханові, і упертість Марини разом з її соромливістю дуже приваблювала його до неї. Побачивши сьогодні дівчину ласкавою і неполохливою, хан зрадів. Веселий він сів на софу і з посміхом почав розпитувати Марину, через що вона так його боїться. «Великий царю», – сказала Марина, – «ти хочеш, щоб я стала тобі дружиною? А як ти можеш статись, коли я бачу в тобі свого лютого ворога?» «Який же я тобі ворог?» – здивовано спитав хан. «Глянь, ти бранка, невольниця. А в яких розкошах ти пробуваєш? Вороги так не чинять. Ти повинна почувати себе щасливою, бути мені вдячною і любити мене. А хіба пташка любить ту людину, що замкнула її в золоту клітку? Ти зроби так, щоб ці покої не були мені тюрмою». Горде чоло Іслама стало суворим. «Це неможливо», – відповів він. «По нашому закону жінки повинні жити в гаремі». «Я не на волю натякаю», – перебила Марина. «Ти зроби так, щоб я тебе покохала, а для цього треба, щоб я не дивилася на тебе, як на ворога своєї рідної країни. Ви, татари, одвіку тільки пили нашу кров, жили працею наших невольників і втішалися нами, дочками України. А ти чинив те саме. Як же я можу покохати тебе, ворога моєї рідної землі?» Хан ще дужче насупив брови. «Ти дуже смілива і невдячна. Коли так, то я примушу тебе стати моєю жінкою, хоч би довелося забити тебе на смерть». Марина не злякалася.
А вона сіла на подушку біля хана, поклала свої руки йому на коліна і ласкаво, зазираючи йому в очі, почала говорити. «Царю мій, ти маєш силу і владу, щоб узяти моє тіло. Але нащо воно тобі, коли я не дам тобі свого серця і душі? Хіба мало в тебе жінок, навіть красивіших за мене? Коли бажаєш мого серця, мого кохання, то стань спільником Хмельницького і допоможи йому визволити Україну з-під ляцької кормиги. Тоді я знатиму, що ти брат мого народу, а не ворог. І вір, я покохаю тебе всім серцем і дам тобі таке щастя, що другого такого не може бути на світі». Хан сидів на софі мовчки, замислений, але зморшки в нього на чолі порозходилися. Марина зрозуміла, що перемога недалеко, і припала йому до колін усім станом. «Ти цар, великий, могутній, ти не побоїшся піти війною на Польщу і допоможеш Україні визволитися і набути міці». Хан млів від тепла молодого дівочого тіла, але не хотів того виявити і не хотів давати згоди відразу. «Це не така справа», – відповів він через кілька хвилин, – «щоб тут її з тобою рішати. Побачуся з Хмельницьким, тоді обміркую, що вчинити». Побалакавши після того з Мариною ще з півгодини, хан помилував її рукою і, поцілувавши в чоло, вийшов з покою. Через день після розмови з Мариною Іслам Гірей зібрав до палацу всіх своїх мурзів на пораду. В найбільшому покої ханського палацу вся підлога була застелена коштовними килимами, а попід стінами довгими рядами стояли м'які софи. На тих софах, підібгавши під себе ноги, сиділи загорнуті в різнокольорові халати сивобороді мурзи. Молодші ж з них, що не вмістилися на софах, сиділи поперед них на шовкових подушках. Всі з увагою і острахом дивилися на хана, що сидів на окремій найвищій софі, і чекали почути його власне слово. «Знаєте ви всі, – почав, не поспішаючись, говорити хан, – яку велику шкоду чинять нам споконвіку козаки. Не буду вже і згадувати про ватажків їхніх – Вишневецького, Сагайдачного, Кішку та Сулиму. Ті вже всі стали перед грізні очі Аллаха і прийняли од нього кару за свої вчинки. А от і не в давні роки козаки робили багато шкод нам з отаманом Бурляєм та Хмельницьким. Тепер цей самий Хмельницький прибув в моє царство просити моєї помочі на поляків. Так от я і скликав вас, поважні мужі, щоб разом обміркувати, чи корисно нам допомогти Хмельницькому та йти з ордою на польські землі чи ні». Один по одному по черзі висловлювалися мурзи. Дехто радив стати з козаками до спілки, бо тоді можна буде безпечно випасувати косяки коней та отари овець по всіх степах і плавати Чорним морем. Проте більшість була тої думки, що правовірним не годиться єднатися з християнами, бо така спілка розгніває Аллаха, і він не дасть орді щастя в війні. Коли всі висловилися, почав знову говорити Іслам Гірей. «Мудро кажуть ті, хто не радить єднатися з християнами, бо не благословив би Аллах такої спілки, але пособляти християнам руйнувати і вигубляти їхніх же братів-християн – це діло цілком угодне Аллахові. Польща тепер велика і могутня через те, що воює руками козаків. Коли ж допоможемо ми козакам одірватись з усією Україною від Польщі, то й Польща занепаде. А Україна, ворогуючи з нею, не набуде такої міці, щоб нас страхати. Так от, кажу я, подавши поміч Хмельницькому, ми поживемо польське добро і золото, зробимо угодне Аллахові діло, бо зіб'ємо велику війну поміж християнами, збудемося на півночі шкодливого ворога, козаків, і нарешті
догодимо падишахові, бо забезпечимо від козаків турецькі чорноморські береги. «Сам Аллах промовляє устами великого хана», – загукали мурзи, вклоняючись йому до землі. «Нехай станеться по твоєму мудрому слові, великий хане». Другого дня в тому же покої ханського палацу Богдан Хмельницький на шаблі Іслам Гірея присягнув, що запрошує він хана до спілки з щирим серцем, ні в чому йому не зрадить і не наведе на лихе. Після присяги хан Богун не марнував того часу, що прибув в Бахчисараї, і дбав про свою справу. Знаючи добре, що по всіх землях і по всіх краях світу з грошима можливо досягти всього, чого забажаєш, він, лагодячись до Криму, добре набив свій через червінцями. По-татарському богун знав добре, як і всі останні товариші Хмельницького, і це сприяло йому, щоб тертися поміж мурзами і розпитувати їх про бранців, що були восени захоплені понад Бугом. У татарів була деяка регістрація бранців, бо вони багатіли з того, що випускали бранців на волю за викуп. І богун скоро довідався, що дівчина Михнюківна в Бахчисараї, але на його прохання сказати, в кого саме вона єсть, йому одмовляли, що не знають, бо направляли до Хамамбета мурзи. Цей же останній навпрямки сказав богунові, що Михнюківну нема чого і клопотатись, бо її долі можуть позаздрити всі жінки на світі, що її ні за які гроші викупити неможливо. Ці таємні натякання і підморгування поміж мурзами всякий раз, коли богун заводив розмову про Михнюківну, упевнили козака в його тяжких гадках, що Марину через те неможливо викупити, що вона в гаремі самого хана Іслам Гірея. Але богун був не з тих людей, що спиняються перед перепонами. Якщо неможливо взяти за викуп, то доведеться викрасти, рішив завзятий козак, і в той самий вечір, коли заклалася спілка з ханом, він пішов до найстаршого євнуха ханського гарему. В його думках склався такий замір, щоб за гроші добути в старшого євнуха дозвіл на побачення з Мариною, під час побачення взяти її і вивезти з Криму. Старший євнух жив в задньому дворі ханського палацу. Коли богун доступався до нього, той саме порядкував з меншими євнухами, гримав на гаремних служниць, а найдужче на астару. «Як то ти навчаєш молоду Азізю, доки вона буде дрочитись да баламутити добре серце найяснішого нашого володаря? Великий хан гнівається на красуню, а з нас голови додолу котяться». «Не гнівайся, вельможний Аго», – покірливо одмовила циганка. «От уже Аллах почув мої благання і пом'якшив серце Газізи. А вчора вона ласкаво розмовляла з нашим володарем і навіть рукою його милувала». «Милувала рукою», – глузливо гримнув євнух. «Шкуру б я спустив з цієї красуні, а не панькався б з нею, як панькається хан. Їй таке щастя. Сам хан підвів на неї свої ясні очі, а запекла християнка ще мордується». Тут саме увійшов в покої богун. Євнух раптом вирядив усіх геть, а гостя чемно привітав і посадовив поруч себе на софу. Богун зразу приступився до діла, щоб не дати євнухові опам'ятатись і накрити його мокрим рядном. «У тебе, Аго, в ханському гаремі є дівчина з України. Шляхтянка Марина Михнюківна, що ваші татари захопили торік біля Бугу». Злякано зацикав на богуна євнух і, вставши з софи, обдивився, чи не підслуховує хто поза килимами, що висіли замість дверей. Від кого козак про те довідався? Богун зрозумів, що догадки його певні, що його мила дівчина тут, у ханському гаремі, що вона вже не його, а ханова.
мов кліщами здавили йому серце дійсність, і був мен, що він хотів покинути все та вернутись на Україну, не побачившись з Мариною, але та легкодухість недовго панувала душею завзятого козака. Ні, не покину без помочі беззаступну сиротину, рішив він у своєму серці, поки не почув від самої, що вона своєю волею живе з ханом. Богун переміг себе, не попустив, щоб та мука, що була в нього в серці, відбилася на його виду, і неначе спокійно відповів: «Я чув про те ще на Січі Запорозькій. Михнюківна моя наречена, і я хотів би її викупити». Євнух широко розплющив очі і підняв догори свою сиву бороду. Він придивлявся до богуна, неначе хотів розпізнати, чи не зсунувся той з глузду. З того часу, почав він нарешті, як світить сонце, кримські володарі не продавали своїх жінок. «Ну, а може б ти спитав?» «За єдине таке образливе питання хан зарубав би мене власноручно». Щоб не гаяти часу, богун розстібнув черес і висипав з однієї його половини на софу купу червінців. Очі євнуха заграли хижацьким вогнем, а руки мимоволі зробили рух до блискучого золота, але він раптом схаменувся і, щоб легше перемогти спокусу, одвів очі набік. «Заховай гроші, вони тут ні до чого, бо у хана їх без ліку». «Ні, це не ханові. Цю купу я дам тобі за те, щоб мені побачитися з Михнюківною». Євнух заметушився на Софі, очі його знову палахнули хижацьким вогнем, але згодом той вогонь погас, і на виду татарина відбилася журба. «Сховай», – сказав він, зітхнувши і захищаючи свої очі від золота рукавом халату. «Жоден чоловік не сміє підвести очі на жінку хана. Це небезпечно, за це євнухові смерть. А ти упорядкуй побачення так, щоб ніхто не довідався. От і всього». Спокуса була велика. Прибутки євнуха були неабиякі. Коли богун висипав ще кучу червінців з другої половини чересу, татарин не мав сили далі змагатися і пішов на згоду. Він знову встав, обдивився поза килимами і пошепки почав говорити: «Не заради грошей, а заради доброї згоди поміж татарами і козаками. Та співчуваючи тобі, я вчиню по-твоєму. Завтра, як смеркне, і хан піде вже до якоїсь жінки на відпочинок, а весь ханський палац пірне в темряві ночі, і спокою я вийшлю Михнюківну з служницею до узгір'я, де від скель та рясних тополь найгустіше сідає морок, і там ти кілька хвилин побудеш із нею». Богун подякував євнухові, сказав, що вірить його слову, і пішов лагодитись до скінчення своєї справи. Ранком другого дня богун купив для Марини найпрудчішого на весь Бахчисарай коня. Ця купівля здивувала Хмельницького, і він, пригадуючи, як увесь час богун сновигав поміж мурзами, стурбувався і почав стежити за ним. Надійшов вечір, а сонце заграло своїм останнім червоним промінням на золотих шпилях високих мінаретів, палахнуло на півмісяцях, що спогорда красувалася на тих шпилях під блакитним небом, поцілувало в останні верхи білих скель Бахчисарайського узгір'я і сховалося за хмарою. Нечути вже стало на Бахчисарайському базарі вигуків, замовкли голоси, і вулицями затихло жалісне скрипіння немазаних татарських гарб, і татари, як сонливі курки, розійшлися по своїх хатах. Ніхто не палив світла, бо весняний день був довгий і час було спати. Життя столиці кримських ханів завмирало, ніч набувала сили, ставала на своє царство і сповивала Бахчисарайське межигір'я все густішою і густішою темрявою. Прочовгали по спорожнілим горницям ханського палацу м'які панчохи хана, і він, загорнутий в легкий саєтовий халат, перейшов через довгі сіни до гарему. І там, стомлений турботами довгого дня, віддавався спокійному сну в покоях одної з жінок.
Поснули усі нещасні красуні-невольниці, визбирані задля ханської втіхи з усієї землі. Не спала ще тільки одна невольниця, не спала дівчина Марина, квітка української землі. Марина знала, що після її розмови з ханом він згодився на спілку з козаками, і серце її, налите радісною надією на визволення з неволі рідної країни, напружено тремтіло і не скорялося владі ночі. Несподівано тишу її покою порушила Астара, піднявши на дверях килим. «Одягайся, Газізю», – сказала вона пошепки, – «ми мусимо йти зараз до узгір'я, на край міста». На здивовані розпитування Марини про те, нащо туди йти, Астара відмовлялася несвідомістю і тільки просила дівчину одягатися якнайскоріше і йти якнайтихіше. «Може, мені там щось лихе заподіють?» – злякано запитала Марина. «Ні, після останньої твоєї розмови з ханом тобі нема чого сподіватися якогось лиха». Марина вся тремтіла з хвилюванням, але якесь невідоме почуття манило її туди в темряву ночі, на вільне, вогке повітря, під срібний промінь блискучих зірок. Вона хутко вбралася, і циганка повела її за руку з покою у сіни, а з сіней до двору. На дверях стояв старший євнух і подав вартовому гасло, щоб випустити жінок. Марина вийшла за старою у двір, пахощі квіток і тополь солодким питвом лилися в істоту дівчини, а безліч давно забутих зірок, милуючи, лоскотали її по виду своїм срібним промінням. На дворі під тополями була тиша, і тільки краплі води, спадаючи одна по одній з водограїв, ледве чутним плесканням порушали ту тишу. Біля брами, що виводила на майдан, Марина знову побачила вартового, але він, погаслові євнуха, вдав себе сплячого, а євнух сам випустив жінок за браму. Мов легкі тіні бігли мертвими вулицями Марина і Астара, обуті в м'які панчохи. Вони не порушали тиші, так що навіть біля їхніх ніг цвіркуни не залишали своїх пісень. Щодалі вулицею хати рідшали, а скелі узгір'я підсувалися все ближче і вищили, а за невеликий час жінки були в самому узгір'ї під тінню тополь та скель. Марина чула, як стукатіло її серце, передчуваючи, що зараз повинно статися щось таємне й страшне, аж ось якась темна постать людини виникла з-поза скелі. «Марино, це я, твій Іван!» Марина впізнала голос свого милого і так скрикнула з несподіванки, що стара поспішила затулити її рота. «Ти, мій милий, тут, у Криму! Я по тебе прибув, моя голубонько», – говорив козак, беручи дівчину з рук циганки і пригортаючи її до себе. «Тікаймо на Вкраїну, в мене ж і коні стоять на поготові». Пекельна мука стиснула серце молодої дівчини. Кілька хвилин вона стояла мовчки, припавши до плеча милого, і тільки стан її, що бився і тріпотів в обіймах козака, виявляв, що вона не вмерла. Нарешті з грудей дівчини вибилося розпачливе ридання, і вона почала відхилятися від козака. «Не можу я вже бути твоєю, Іване!» На силу вимовила Марина. «Не можу, я вже зреклася своєї долі!» Немов кригу вкинули ті слова Богнові в серце. Якимсь невідомим йому самому голосом він спитав: «Ти стала жінкою хана?» «Не стала ще, але подала слово стати, якщо хан поможе вам визволити Україну з-під ляцької кормиги». «Як? Такою ціною заклалася наша спілка?» – скрикнув богун. «Хвала тобі, Мариночка, за любов до своєї неньки України, але бусурман не смів вимагати від тебе такої жертви. Ти вільна порушити умову, бо вона не вільна, а примусова». «Ні. Я сама надумала і заклала ту умову. І хоч як мені тяжко зректися тебе, мій бажаний, але я не зламаю свого слова. І доки хан буде оборонцем і заступником України, я буду йому вірною дружиною. Якщо ж
зрадить він козакам. Марина не доказала і, припавши до козака, почала його милувати і голубити. «Прощай, мій Іване! Прощай, соколе мій! Спасибі, що очукав мене, сиротину, але не судилося нам з тобою щастя долі мати. Ні, голубонько моя нещасна, я не можу віддати тебе бусурманові на поталу, не дам загинути такій перлині дорогій, я примусом візьму тебе і повезу на Вкраїну. Ні, я не можу, я піду», відповіла Марина вже рішуче і відкинулася від козака. «А я візьму», – скрикнув богун і вхопив дівчину на руки. «Схаменися, божевільний!» Почувся з-за скелі голос, і могутня рука Хмельницького вхопила богуна за плече. «Я чув усе», – казав далі Хмельницький, – «бо стежив за тобою. Чи ти ж поміркував про те, що вчинив би хан, коли б його нові спільники вкрали в нього жінку?» Руки в богуна рознялися, і Марина стала на землю. «Замість помочі і спілки хан пішов би на нас війною разом з поляками і поруйнував би Україну дощенту. Немає за що помщатись ханові», – відповів богун. «Я не грабую його добра, я хочу тільки вернути своє добро, свою наречену, що він в мене пограбував. Хоч, може, й твоя правда», – сказав Хмельницький, – «але обміркуй те, що я дав ханові в заставу все, що в мене лишилося дорогого на світі. Я лишаю в Бахчисараї свого сина, надію свою, Тимоша. Ти хочеш згубити не тільки його, а й нас усіх, але те, що я уладнав спілку мою з ханом. Ти хочеш роздратувати хана і навіки лишити Україну в неволі?» Богун зблід на виду. Бажання щастя разом з надією на нього геть одлинули від козака, і холодний розум узяв перемогу над пориванням серця. «Боронь Боже мене від того», – сказав він. «Перша мета мого життя – це боротьба за волю України. Моя кохана вже поклала своє серце на жертвенник рідної країни, так нехай же і моє розкаяне серце ляже поруч з її серцем. Прощай, Марино. Умремо для себе і для свого щастя, а житимемо тільки для боротьби за волю України та за щастя рідного народу. Прощай, соколе мій», – знову припавши до милого ридала Марина, – «прощай навіки. Краю нашому рідному вклонися, низенько, коли будеш біля вільного Бугу. Радій там радістю вільних земляків, коли визволиш їх. І тоді мене згадай». Дівчина, не тямлячи себе, цілувала козака в уста, у чоло, очі, аж поки зомліла, впала до рук старої циганки. Через півгодини дві тіні тепер не бігла вона, як тоді, жвава і міцна, своєю рішучістю віддати себе за щастя рідної України. Тепер її знесилену ледве вела під руку вірна подруга її неволі циганка Астара. А до другого краю Бахчисарая твердими кроками відходили тіні двох дужих козаків, що поклялися віддати своє життя за щастя та волю України. Другого дня, вважаючи на гори Марини, Астара почала заспокоювати її, розважати. «Не тужи, доню», – говорила вона, милуючи дівчину, – «не вдавай твого серденька в розпуку. Долі своєї не переробиш, а якщо хочеш знати, яка вона буде, я тобі поворожу». Марина байдужо простягла їй руку, і Астара почала уважливо ту руку розглядати. А через небагато часу очі циганки заграли таємничим вогнем, іначе прозираючи, прийдешнє вона почала: «Скорботне буде, голубко моє, твоє життя. Ти будеш першою, найбільше улюбленою дружиною хана, і влада твоя над ним буде велика. Всі жінки по всьому Криму будуть заздрити твоєму щастю. Але ти не будеш щасливою,
і прийматимеш серцем муки, бо ніколи не покохаєш хана. Хан помре не своєю смертію, і неначе ти до того будеш причетна. Я не лиходійка, сказала ображена Марина. Скоріше я собі збавлю віку, аніж комусь іншому. Що далі пророкування Астари все дужче зацікавлювало дівчину, і забувши своє горе, вона вже з напруженням чекала, що циганка говоритиме далі. Твоєму милому буде загрожувати на війні велика небезпека. А якщо тільки його не вб'ють, то ти ще його побачиш, і ви навіть поєднаєтесь. Хоч Марина й не дуже вірила тому, що людина мала силу зазирати в будучину, але слова циганки «мимо її волі» запалили в її серці надію на те, що колись може прийти інше, бажане життя. «Зроби, старочко, так, щоб мого Івана не брала ні куля, ні шабля, ні інша зброя», – говорила дівчина, припадаючи до циганки. «Адже ти зможеш це зробити. Якщо ти любиш мене, Астарочко, то замов мого Івана. Як його замовити без його волі? Хіба от що? Одріж свого волосся. Я ти волосся замовлю, як сама знаю, і передам твоєму козакові. Якщо він не забуде тебе і іншої не покохає, то носитиме те волосся на своєму тілові, а поки носитиме на собі, не візьме його ані куля, ані шабля, ані інша ворожа зброя». Марина відрізала пасмо свого волосся, і Астара понесла те волосся з покоїв, щоб ніхто не побачив, як вона буде його замовляти. Ще через день після того, коли богун сидів у своїй хаті, сумний та замислений, до нього увійшла Астара. «Може, ти не пізнав мене, славний козаче? Я та сама, що зо мною до тебе виходила твоя наречена. Ось вона передала тобі на спомин про себе своє волосся». Богун узяв до рук пасмо м'якого, пахучого, чорно-золотого волосся любої дівчини. Сльоза набігла на око завзятого козака, і щоб не побачила тої сльози стороння людина, богун повернувся набік і похапцем почав витягати з чересу червінці. «Спасибі тобі, невідома жінка», – сказав він, опанувавши собою. «Звеселила ти моє серце. Перекажи моїй дівчині, що поки життя мого, носитиму я її волосся на грудях біля серця. Оці червінці ти візьми собі за те, що любиш беззаступну сирітку та вірно їй слугуєш». Астара, вклонившись, взяла гроші і хотіла йти, але богун спинив її та, знявши з своєї руки перстень, додав: «Віддай сього персня моїй нареченій на спомин про мене». Астара заховала червінці й перстень і, вклонившись богунові, вийшла з хати. А через тиждень хан з честю вирядив Хмельницького та його товаришів з Бахчисарая, обділивши їх коштовними подарунками. Вітали козаків на прощання по-братерські мурзи татарські, нахваляючись незабаром зійтися і стояти поруч у бойовищах. Гулко вдарили копитами козацькі коні, кам'януватий бахчисарайський шлях, і вихорем понесли козаків від Бахчисарайської брами на північ. Блакитні гори, що стіною піднімалися за Бахчисараєм на півдні, почали присідати і неначе поринали в землю, а зелені узгір'я все густіше сповивалися млою. А через невеликий час козаки знову були в степу і, поринаючи глибоко в травах, посувалися по ньому, немов дрібні комашки. Але тепер тих комашок було не сім, а шість, бо Тиміш лишився в Бахчисараї. Справа визволення в країни заклалася і заклалася добре, як і бажалося, але боляче ті закладини відбилися в серці богуна, бо навіки відлучили його від власного життя. На Україні постали великі й славні події. Як тільки Хмельницький прибув із Криму до Січі, його зараз же було обрано гетьманом козацького війська. Опріч славних товаришів, що були в Криму разом з Хмельницьким, тепер до нього приєдналося чимало січового лицарства, що вже
вславлялося своєю запеклою вдачею під час повстань Павлюка та Остряниці. Поки Хмельницький упорядковував військо до походу, сотні старих та покалічених запорожців пішли з Січі на Україну з кобзами та бандурами, а як хто-то й так, убравшись старцем, щоб, переходячи від села до села, з міста до міста, розповісти людям про те, що прийшов час усім взятися до зброї і, ставши одностайно за свої права, вирятуватися з-під ляцької кормиги. Не марнуючи часу, гетьман з кількома тисячами запорожців рушив назустріч польському війську, що під проводом сина коронного гетьмана Потоцького прямувало степами на Запорожжя. Становище Хмельницького було дуже небезпечне. З правої руки в нього лишалася над Дніпром міцна польська фортеця Кодак, до якої Дніпром з Черка сплив байдаками Барабаш, атаман реєстрових українських козаків, тих козаків, що корилися полякам і тягли їхню руку, а назустріч йому сунув з військом Потоцький. Доводилося поділити і без того невеликі сили запорожців і, посуваючись до жовтих вод, забезпечити себе з боку Дніпра. Порадившись з полковниками, гетьман вирядив Богуна і Нечая з тисячею козаків добути Кодак. Джаджалієві та Ганжі доручив перестріти реєстрових козаків на Дніпрі та, не допустивши їх до Кодака, умовити передатись на бік своїх братів. Сам же гетьман з перебийносом, Небабою та Чорнотою попрямував диким полем навперейми Потоцькому до Жовтих Вод. Нечисленні були ті орли, що перші стали за волю України, але міцні душею і любов'ю до рідного краю, і не страхалися вони йти на сильнішого та краще озброєного ворога. Богун, що славився на Запоріжжі жвавістю, веселістю, тепер, повернувшись з Криму, став задумливий, обережний, він уникав козацької гульні, і ніхто тепер не бачив на устах його усмішки, навіть веселий Гультяй, побратим Івана, Данило Нечай, не мав сили його розважити. Всі думки Богуна тепер були наведені на те, щоб як ліпше послужити справі визволення України, і ті думки і гадки він ховав в собі. І ось тепер, наближаючись до Кодака, він уже надумав, як його добути, але не похвалився тим навіть Нечаєві. Добути Кодак, не маючи гармат, неможливо було не те, що з тисячею, але й з 10 тисячами козаків. Богун добре знав, що після того, як Кодак був зруйнований гетьманом Сулимою, конець польський його поновив і ще дужче зміцнив. Через те він намислив добути цю фортецю хитрощами. А щоб поляки не довідалися про козаків, Богун наблизився до Кодака поночі, по глибокому байраку. І аж діждавшись півночі, підняв козаків з байраку і потай наблизився до фортеці. За півгонів до кодацьких окопів він спинив козаків і звернувся до Нечая. «Поклади, брате мій, козаків на землю, та і нехай лежать, аж поки почуєш від замкової брами постріл. А як почуєш постріл, то чим дуж поспішай до брами мене рятувати, бо як не поспієш, то загину». Після того Богун узяв Бурляя, Довбню, Влучка та ще 12 охочих запорожців, одяг їх у вбрання реєстрових козаків, а сам убрався хорунжим польського війська і пішов з тим товариством понад байраком аж до Дніпрових скель. Ніч була хоч і зоряна, але темна. Під ногами козаків, ховаючись в темній безодні, шумів і стогнав кодацький поріг великої річки. Нижче і вище порога пелена широкого Дніпра визначалася блиском зірок, що грали на тихій воді своїм промінням. Смуга ж самого порога була темна, як роззявлена паща примари. Од височенних побережних скель Богун повернув до кодацьких окопів, що починалися зразу над кручею Дніпра, і, розмовляючи з товаришами навмисно, голосно, по-польському, одверто пішов до північної брами замку, де поблизу лежав в залозі Нечай з козаками. Тільки що козаки почали наближатися до брами, як з башти на них нагукав вартовий. Богун знав, що в Кодаку
сподіваються полковника Кричовського та отамана Барабаша, і сміливо відповів по-польському. «Я Хорунжий Беньовський, посланець полковника Кричовського з реєстровими козаками». «А де ж сам полковник?» – спитав вартовий. «Прибуде за 2 години разом з Барабашем та 6000 війська. Отчиняй браму. Мені треба перестрихти вашого полковника, щоб привітав гостей». Не сподіваючись нічого лихого, вартовий відсунув у брамі засова і трохи відхилив її. Але ще не вспів він глянути в очі Богунові, як упав від його пострілу, а козаки, надавивши на браму дужими плечима, зовсім її відчинили. Біля брами збився галас, щинилося колотнеча, вартові на постріл бігли з усіх боків і намагалися знову зачинити браму, але Богун з товаришами грудьми її заступали і рубали ворогів шаблями. Над головою Богуна вже не раз блищали ворожі шаблі, та він вибивав їх з рук ворогів. Хтось випалив в нього з мушкета, але куля влучила саме в ремінний через і відскочив від червінців, що були в чересі. Наостанку він трохи не загинув був від ворожого списа, та на поміч йому підскочив довбня і перебив списа своїм келепом. Ворогів щохвилини більшало, і козаки знесилювалися. На щастя, скоро почулося тупотіння тисячі ніг, і до брами, мов степовий вихор, набіг нечай з товариством. За кілька хвилин бурхливою весняною потокою козацтво затопило кодак, заливши його ворожою кров'ю. Так була добута ця необорима фортеця, не зробивши жодного пострілу своїх великих гармат. Через скільки день Богун вже догнав гетьмана на Саксагані. Анджі та Джеджалію пощастило ще дужче. Біля кам'яного затону вони перестріли полковника Кричовського, що колись приятелював з Хмельницьким. Той плив байдаками з півсотної реєстрових козаків окремо від Барабаша. І Ганжа легко умовив його козаків стати за свою віру та за волю України і приєднатися до Хмельницького. На другий день, коли прибув до кам'яного затону Барабаш з усіма реєстровими козаками і став на ніч табором у березі, Ганжа почав збирати козаків купами і вмовляти їх усіх згадати про кривду польську та про муки єдиної козацької неньки України і допомогти Хмельницькому визволити рідний край. Розмова завзята запорожця робила на слухачів великий вплив, і козаки почали хвилюватися, вагаючись, на який бік стати. Сумління тягло їх, щоб приєднатися до своїх братів, але жах того катування, якому були свідками на своїх товаришах за попередні повстання, ще тримав багатьох у своїх пазурах. Щоб прискорити справу, Джаджалі взяв свій довгий спис і пішов до Дніпра, де у Байдаці вже ліг спати Барабаш. «Де зрадник, що продав козацьку волю ляхам за панські ласощі?» – укнув Джаджалій. «Де панський прибічник, що переховував і таїв од нас королівські привілеї? Бийте, пани брати, ляхів і недолішків ворогів України!» Барабаш прокинувся, а на нього вже був направлений гострий спис Джаджалія. «Молись Богу, зрадливий перевертень, бо прийшов твій останній час!» З тим Джаджалій проштрикнув Барабаша своїм списом і, піднявши вгору, вкинув в бурхливі хвилі Дніпра. Побачивши, що Барабаш загинув, реєстрові козаки надалі вже не вагалися, а почали кидати в річку всіх поляків та українських перевертнів, що були за старших над реєстровиками. 5 травня 1648 року ще до схід сонця молодий Потоцький почав виводити своє військо з табору і становити його добою. Блискуче й пишне було польське військо. Весь берег невеликої річки жовті води і степ позад неї вкрилися вершниками. Декілька полків тих вершників були в блискучих панцирах та мідних шоломах, другі були в звірячих шкурах через плече, треті в блакитних золотом гаптованих кунтушах з блискучими китицями понад плечима. Ще інші були вбрані великим пір'ям. Були тут і улани, і драгуни, і жовніри, і німецькі рейтери. Більше десятка тут було славних полків з кількома десятками гармат. А понад усім тим військом, немов квітки по полю,
маяли на довгих списах різнокольорові прапори. Почало вставати з-за безкрайнього зеленого степу червоне сонце і заграло своїм рожевим промінням на тому пишному війську та на його вигостреній загартованій зброї. «Не втечуть тепер од нас, хлопи!» – говорив задоволено Потоцький своїм прибічникам. «Хоч і не варто об них поганити зброю, канчуками годилося б розігнати цю наволоч. Коли ж кляті зберуться знов у другому місці, так ліпше вже виб'ємо це бидло відразу». Тим часом у козацькому таборі військо стояло великим колом, а посеред нього, оточений полковниками, красувався на коні з булавою в руці гетьман Богдан Хмельницький. А над ним маяла біла корогва, ось він підняв булаву вгору, щоб козаки потишилися, і почав промовляти. «Брати мої рідні, лицарі молодці, нехай буде відомо всім, що не заради слави і здобичі взялися ми за шаблі, а обороняючи життя і волю свою, та дітей і жінок наших. По всіх землях люди обороняють життя і волю свою, навіть тварюка нерозумна і та робить те саме. Годі вже нам бути невольниками в своїй власній хаті. За те, що ми проливали свою кров, захищаючи від ворогів Польщу, ляхи одібрали од нас і землю, і волю, і віру, і навіть честь. Чи не нас звуть вони проклятими хлопами і бидлом? Чи не вони замордували гетьманів наших Сулиму, Наливайка, Павлюка, Остряницю? Сердешні страдники, що сконали від рук катів, простягають до вас того світу свої руки, благаючи помститись за їхню кров і за неньку нашу Україну. Невже ж не станемо ми як один за волю України?» Застогнала земля і зашуміло повітря від вигуків кількох тисяч козаків. «За волю, за віру, за неньку Україну!» Голосно розійшлася луна понад жовтими водами і одгукнулася аж у княжих байраках, що зеленіли своїми рясними дубами позаду польського табору. А в тих байраках саме під той час перебий ніс своєю ватагою козаків, перекопував шляхи, рубав засіки та копав вовчі ями, щоб не дати ворогам України втекти і уникнути козацької помсти. Разом з реєстровими козаками у Хмельницького стало стільки війська, скільки і у Потоцького. Але під рукою Хмельницького в залозі був ще Тугай-бей з 4000 татарів. А з другого боку, поляки були узброєні далеко краще за козаків та татарів і мали багато гармат, тоді як у Хмельницького було всього 11 поганеньких гармат Запорозької Січі, і ніхто б не вгадав зараз, хто буде переможцем. Після промови гетьмана засурмили в сурми в козацькому таборі. Потім у Гаслові, мов маків цвіт, висипали до річки в червоних жупанах запорозькі вершники – слідом тяглися піші реєстровики, а обабіч ішла запорозька сірома, лугарі та голоколінчики в білих сорочках та в яких припало штанях, а як хто, так і без нічого, тільки підперезаний рядниною з списом або косою в руках. Різноманітне і кепсько узброєне було військо Хмельницького, але могутнє духом і завзяте бажанням віддати життя за волю рідної країни. Праве крило козацького війська повів Джеджалій, лівим керував Богун, а серединою сам гетьман. Тільки що вибухнули з польського боку гармати, як запорожці, мов вихор степовий, перехопилися за річку і вдарили на блискучих гонористих ворогів. Заблищали списи, забрещали шаблі, затріскотіли рушниці, засвистіли кулі. Збився нелюдський галас, стогін та прокльони, і зелена степова трава почервоніла від крові. Становище богнового крила було тяжке, бо під його рукою було найбільше пішої голоти, незвиклої до бою. З ляцького ж боку на нього налягала велика сила драгунів з 20 гарматами.
Борці за волю падали своїми косами, розірвані надвоє великими бомбами раніше, ніж наближалися до ворога. Проте вони дійшли таки до нього і щепилися в смертельній січі. Серед галасу і прокльонів вогонь почув поміж драгунами в українську мову і догадався, що всі драгуни були набрані поляками з українців, і що він розливає братню кров. «Брати мої», – почав гукати богун до драгунів, – «чи не одна ж нас ненька породила? За що ж проливаєте кров братів своїх православних?» Засмутилися драгуни. «Адже ми братів своїх вбиваємо, великий гріх приймаємо на душу, і не буде нам на тім світі помилування». Один по одному драгуни почали передаватися на бік козаків, а далі всім повком вибігли на бік у степ і з усіма гарматами приєдналися до богуна. Миттю той повернув драгунські гармати на поляків і почав бити їх зблизька. Змішалося все праве крило польського війська і почало тікати до окопів та до табору. Побачивши перемогу богуна, гетьман дужче надавив січовиками на середину польського війська, і через небагато часу все пишне і блискуче вороже військо кинулося тікати до своїх окопів. Надійшов вечір і припинив те криваве бойовище. За ніч козацтво відпочило, поперев'язувало, як хто знав, один одному порази, поховало братів, що поклали голови за волю батьківщини. Як тільки зійшло сонце, кинулося на окопи, що оточували польський табір. Вогон знову повів ліве крило, йому доводилося штурмувати редуту. І через те він узяв з собою тільки піше військо, вершників вже послав обходити ворожий стан степом. Всі, хто мав погану зброю, мусили покинути її, а рубати чагарники та закидати в'язками хмизу рівчаки поперед окопів. «Пани, брати, славні, молодці!» – гукав богун. «Повчили ми вчора ляхів, повчимо й сьогодні. Бачите, вони вже, мов кроти, в землю позаривалися. Ну, ми їх добивати!» Щільною лавою кинулися козаки до окопів. У рівчак полетіли беремки чагарника, і як хвиля морська набігає і заливає побережні скелі, так козаки – затопили своєю різноманітною лавою рівчаки і вихопилися наверх окопів. «Або слави добудемо, або дома не будемо», – гукав богун, ставши на версі окопу разом з довбнею. Вибігли й поляки назустріч козакам, і почалася шалена січа. Вороги билися з шаблями і списами, стріляли з пістолів, і, витративши набої, поламавши зброю, збивалися грудьми і котилися з валу в рівчаки у смертельній боротьбі. «Оце вам за вашу пиху, за те, що не схотіли з нами, як з братами, жити», – гукав богун, накладаючи своєю довгою шаблею купи ворожого трупу. «Оце вам за те, що жиди-збойці любіші були, ніж козаки-молодці», – додавав довбня, як довбнею гатив поляків по головах своїм залізним келепом. З півгодини тяглася ця пекельна боротьба, але хвилина по хвилі ворожа сила зменшувалася, і нарешті всі польські недобитки кинулися тікати, маючи ще надію врятуватися в таборі. Але марна була та надія, втікачів переймали вершники і в пень рубали. «Хвала Господеві! Слава козакам!» – гукав богун, махаючи своїм прапором на версі окопу. І все поле кругокопу загуло вигуками радості. Увесь цей день билися козаки з ворогами, як роздратовані леви, аж поки великий дощ припинив це нелюдське бойовище. Козаки опанували всіма повними ворожого трупу окопами, і поляки, збившись в одну купу, оточилися возами у своєму таборі. На другий день ранком Потоцький підняв свій табір і почав відходити з усім військом назад, маючи надію здибатись з військом свого батька, що повинно було йти йому на поміч із Корсуня. Хмельницький зрадів тому, що вороги йшли в пастку, бо саме на шляху полякам були княжі байраки з ямами, засіками, рівчаками, козаками Перебийноса та ордою Тугайбея.
Він радів тому, що не пролється більше дорогої козацької крові, бо у княжих байраках поляків можна було побрати голими руками. Він тепер тільки слідкував за ворогом, обгортаючи його з трьох боків і не даючи і на хвилину спинитись. Через якийсь час польське військо ввійшло в байраки і потрапило на засіки рівчаки. Повки Потоцького замішалися, почали давити один одного і скоро пішли в розпорожку хто швидше. Саме тут на них ударили одразу Перебийніс спереду, Тугай бей збоку, а Хмельницький, як божа кара, давив ззаду. Почався пекельний бенкет смерті. Куди поляки не кидалися, ніде не було їм порятунку. Багато-багато польських жінок стали у сей день вдовами, і багато дітей польських посиротіло. Сам Потоцький, порубаний козацькими шаблями, впав, заливаючись кров'ю, і розлучився з своїм молодим життям. Решта недобитих поляків просили про милосердя, і гетьман почав спиняти роздратоване військо, щоб припинити різанину. Не більше як 1000 поляків досталося в бранці, а все ж останнє польське військо більше як 10 000 добрих вояків. За 3 дні жовтоводського бойовища лягли трупом від козацької зброї. Поміж бранцями були і українці, що служили в польському війську, між іншим, і Виговський, що згодом став Хмельницькому за вірного порадника і військового писаря. Звістка про жовтоводське бойовище і славну перемогу козаків над поляками прудкою ластівкою полетіла по Україні, а слідом за звісткою вставали й хвилі народного українського повстання. Не минуло з того й місяця, а Україна, розхвильована, мов бурхливе море, зривала і збивала з себе все чуже, що за кілька віків вп'ялося в її тіло і ссало її кров. По всій країні від Путивля до Карпатів і від Жовтих вод до Прип'яті, по всіх містах, по всіх селах і навіть хуторах було єдине гасло – до зброї за волю. Цілими річками текли люди до прапора Хмельницького, знищуючи на шляху все польське і все жидівське. Палали вогнем панські будинки, палали зруйновані замки, і сліду не лишалося від жидівських шинків та крамниць. Все, що не було щиро українське, кинулося тікати. Тікали польські вельможі, тікали звичайні пани, тікали українські підпанки, недоляшки, що вже скатоличилися, тікали слідом і жиди-орендарі. Та не всім пощастило добутися до стири річки. Цілими тисячами гинули вони від помсти покривдженого їми народу, і по своїх будинках та замчищах, і по довгих несходимих шляхах України. Всі, що лишилися ще на Україні, хоругви польського війська, поховалися по міцних городах, і тільки Ярема Вишневецький, забувши славу свого стародавнього українського роду, бився проти козаків і, перекинувшись з кількома тисячами поляків з лівобережної України, крутився по Поділлю й Волині, вирізуючи своїх неузброєних кріпаків, що не хотіли тепер йому коритися. Але за ним ганявся його лютий ворог Перебийніс з великим загоном повстанців, не даючи йому й дихнути на одному місці. Козацьких загонів на Україні ходило кілька десятків, винищуючи дрібні хоругви поляків, а коли було потрібно, Хмельницький збирав усі загони докупи і наступав на головне польське військо. А вже гетьман взяв велику перемогу над поляками під Корсунем і послав в подарунок ханові Ісламу Гірею бранців своїх польських гетьманів, коронного, старого Потоцького і польного Калиновського. Після того під Пилявою він, мов отару овець, розігнав велике польське військо, що король вислав проти нього з Варшави. Далі прийшов Хмельницький в Галичину, погостював у Львові, дійшов звідтіля до річки Вісли, наближався до Варшави. Та вже тут обрання поляками на королівство Яна Казиміра, що за нього подав свій голос і гетьман,
припинило бурхливий натиск козаків, і Хмельницький повернувся своїм військом на південь. Йдучи шляхом на Україну, гетьман вирядив більшість козаків поспільству по домівках, а сам з кількома полками пішов до Києва. Україна фактично стала вільною, і на всім величезнім просторі її не було жодного поляка. А знищено було і унію, що її так ненавиділи люди, а всі маєтки і добро панське перейшли до козаків та селян, у всіх стало багато землі і худоби, а у тих, хто ходив у походи, опріч того з'явилися дорогі польські вбрання, коштовна зброя, золоті та срібні речі і чимало грошей. На гори ця воля цервала недовго, бо пани не схотіли зректися своїх маєтків і своїх кріпаків, а польський сейм не схотів стати з козаками до згоди і примусив короля оголосити посполите рушення. Себто, щоб всяк поляк став до зброї та йшов битися з козаками та рятувати честь і долю Польщі. Довідавшись, що на Україну знову піднімається велика польська сила, Хмельницький по весні 1649 року знову почав збирати козаків і послав до хана просити, щоб той ішов до нього на поміч з усією ордою якнайскоріше, щоб напосісти на короля, поки той ще не вспів зібрати війська. У всіх цих подіях Іван Богун брав видатну участь і вславився як своєю одвагою і хистом, так і своїм талантом та щастям у бойовищах. Побратавшись завзятим Нечаєм, Богун здебільшого ходив в бойовища разом з ним, маючи до того поруч себе вірних прибічників Довбню та Влучка. Після всякої перемоги над ворогами козаки по звичаї гуляли з музиками, пили і танцювали. В тій гульні над усіма брав гору Нечай, що гуляв, не вгаваючи, по кілька день. Богунові ж ті дні були найбільш прикрі, навіть огидні, бо він лишався тоді самотнім. Йому не пилося і не гулялося, а душу йому сповивала чорна туга. А він знав, що всяка нова перемога козаків над ворогами – все далі одрізняла його від Марини і все дужче єднала дівчину зі Слам Гіреєм. І серце козака тим гірше боліло, що, як виявилося під час війни, поміч от татарів була козакам цілком непотрібна. Та вони її досі й не мали, бо татари всякий раз кидалися до бою тільки тоді, коли поляки вже тікали. Часом, лишившись у хвилини сердечної нудьги самотнім, в наметі серед походу або у покоях напівзруйнованого польського замку Богун розтівав сорочку, витягав з-під серця капшучок з волоссям своєї нареченої, виймав тим, яке ніжне волосся з капшучка, торкався до нього рукою, і йому здавалося, що він милує не мертве волосся, а саму свою наречену, як янгол правдиву, як Божий світ хорошу. Одного разу під час гульні Нечай згадав про де пак не радий, щасливий з того, а тільки нап'ється мені і не гуляється. Скажи, що ж у тебе на серці? Не так тая воля добувається, як годилося б. Нема на що нам брататися з одвічними ворогами нашими бусурманами. Вони тільки хліб наш споживають та нашими руками собі здобич добувають. Не треба нам нічиєї помочі. Хто хоче бути вільним, той сам повинен собі волю здобувати. А ти гадаєш, що мені бусурмани любі? Та я охоче рубав би їх власною рукою. «Що не так гетьман робить, то не так», – говорив Нечай. «От послухався тепер чогось короля і не добув Варшави. Що нам той король, щоб його слухатись? У нас тепер своє королівство. А не королівство, то гетьманство. Україна, от і все».
повинні робити, що маємо за краще для свого народу, а не те, що бажано панам та королеві. Я сперечався з гетьманом, говорив Богун. Я застерігав його, що треба добувати Варшаву і примусити короля зректися України назавжди. Але гетьман зауважив мені, що, на його думку, Україна не зможе вдержати своєї волі, бо оточена ворогами. А що король згодиться на те, щоб Україна була вільною спільницею Польщі. Знайшов дурнів. Тобто пани зречуться своїх маєтків. Не буде того, поки не вигубимо їх всіх до одного. Так само і я кажу, зрадів Богун. Кінчай скоріше свою гульню та рушаймо на Поділля. Понад Дністром ще чимало панів переховується по замчищах. Так Богун ховався своїм коханням, що не був щирим навіть з побратимом, і свою нудьгу звернув на військові справи. «Ну, що сьогодні чула? А старочко?» – питала одного ранку Марина свою вірну служницю. «Чи немає якої-небудь новини?» А стара засміялася. Фатима полаялася з Ребідою, зате посварилися. «Ой, ні, ні», – перебила Марина. «Не про гаремні новини, я питаю. Мені вадить їх слухати. Ти скажи, чи немає яких звісток з України? Про те, що Хмельницький прислав ханові багато поляків-бранців, я тобі вже говорила. А от сьогодні справді велика новина. Сам хан збирається йти на війну». Дівчина почала хвилюватися. «Так, тепер скоро повинно те статися. Україна буде вільною, а я? Я буду жінкою хана. Так воно повинно бути, моя дитина. Козаки разом із татарами вже і так перемогли поляків. А як ще прийде сам хан з ордою, то, певно, вони вже зовсім знищать Польщу». Глибока мука відбилася в очах дівчини. І вона кілька хвилин мовчала, далі ж, потихшивши голос, соромливо звернулася до Астари. «А про нього нічого не чула. Чи живий він?» Євнух Гамит чув от Тимоша Хмельниченка, що з прибічників гетьмана вбито тільки Ганжу на Герці під Пилявою, а Чорноту поранено під Замостям, та ще Перебийніс помер від пошесті, а Богун та Нечай зажили собі великої слави. «Слава Господові!» – зітхнувши, промовила дівчина. А у голові її блискавкою промайнула гадка. «Певно, він носить моє волосся, а носить, то не забув». Увечері того дня, ідучи гаремом, хан завітав до Марини. Дівчина покірливо його привітала і поцілувала в руку. «Ну от, дитино моя», – ласкаво промовив Іслам Гірей. «Тепер ти повинна бути певною, що я чиню те, що обіцяв. Тугайбей по моєму наказу допоміг Хмельницькому визволити Україну з-під польських панів. Але король ще не хоче ставати до згоди з козаками і збирає нове військо. А щоб зрештою збити йому пиху, я йду на війну сам. І будь певно, досягну того, що твій рідний край стане вільним назавжди». «У тебе добре серце, великий царю», – відповіла Марина. «Тепер я вірю, що ти справді покохав мене, бо приймаєш на себе таку турботу і не боїшся небезпеки війни по моєму проханню. Повертайся скоріше з славою і принось із собою щастя України, а я зустріну тебе з коханням в серці». А через кілька день після того по вузьких вулицях Бахчисарая сурмили сурми, їжали і нетерпляче били копитами тверду землю баскі коні, а за брамою на розлогому полі, скільки оком глянь, коливалося і виблискувало зброєю татарське комонне військо. У передньому подвір'ї ханського палацу зібралися мурзи та беї і, сидячи на конях, чекали, поки вийде хан. Він вийшов поважний, спокійний своєю владою, вбратий в недовгий жовто-гарячий золототканний халат, обутий в жовті з синіми розводами сап'янці, в гостроверхій хутровій шапці. Він мав бравий вигляд, його трохи посивіла борода, не перешкоджала йому скидатися на молодого. Ханові підвели білого арабського огря, осідланого
золотокованим сідлом, срібними стременами і зброєю. Старший євнух, ставши навколюшки, підставив ханові своє плече, і той, обіпершись на нього ступнею, скочив на коня і поїхав із двору. Слідом, оточуючи хана півколом, поїхали мурзи, і весь цей різноманітний блискучий натовп, проминувши базар, виїхав за браму на поле, рясно вкрите татарським військом. Хан їхав понад лавами свого війська, оглядаючи його. Ближче всіх до брами стояли гірські татари з кримських узгір'їв у різнокольорових сорочках, сагайдаками та луками за плечима. Далі кримчаки з типового Криму в жовтих та білих халатах з кривими шаблями при боці. Ще далі степові ногаї, вивернутих наверх хутром кожухах, з довгими списами в руках. І нарешті безкраєю лавою простяглися черкеси з Кавказу у своїх довгих киреях з різноманітною зброєю. А всі ці народи підлягали ханові і прислали, виконуючи його волю, своїх синів, щоб іти разом з ним на війну. Оглядівши всіх, хан махнув рукою, і все це військо рушило шляхом до Перекопу і далі на північ, де до хана мала прилучитися Буджацька орда. На чорнім шляху Хмельницький сполучився з ханом, і обидва величезні війська посунулися кількома шляхами на північ та на захід за Случ-річку. Козаків було 100 000, а орди ще більше того. Ішов тут і Богун на чолі Вінницького полку. Позад війська довгими гадюками тяглися обози з харчами та військовим знаряддям, а понад військом темними хмарами крутилися чорні круки, чуючи собі велику здобич. Поляки не спромоглися ще зібрати стільки війська, і через те не насміли стати проти спільників в чистому полі, а довідавшись, що ворожа сила наближається, почали окопуватися під Збаражем. Місце їм добре до того сприяло, бо з одного боку їх захищав міцний замок, а з другого боку і ззаду були великі ставки. Оглядівши ворожий табір і побачивши, що біля ставків поляки не вспіли поробити окопів, гетьман вирядив Бурляя з його полком добувати ляхів з того боку. Бурляй, той самий старий запорожець, що торік їздив Хмельницьким в Крим, був зараз гадяцьким полковником. Не первина була цьому славному звитяжцеві водити козаків у бій. Знали його вже добре й польські землі, й татарські степи, й Чорне море, й турецькі городи. Не вперше й смерть зазирала Бурляєві в очі. Все тіло цього козацького лицаря було вже порубцьоване, немов помережене ворожими шаблями і списами. Упорядкував Бурляй своїх гадячан до бою, виїхав наперед полку, перехрестився на схід сонця і промовив: «Раз мати на світ породила, раз і вмирати!» І махнув перначем. Збилося поміж ставками курява, і вихорем полетіли козаки на ворожий табір. Вдарили вони на угорське піше військо, що було в наймах у поляків, і обороняло табір з цього боку. Не витримали польські наймити козацького наскоку і кинулися тікати до обозу під захист возів. Враз вкрилося поле угорським трупом. Козаки рубали втікачів шаблями, кололи списами, били келепами і давили кіньми. І багато-багато полягло тут чужосторонніх наймитів, що за гроші прийшли знищувати чужу волю. Загнав Бурляй ворогів в самий обоз і, забігши поміж вози, і там клав ворогів на обидва боки. Але тут здивався він з другим завзятим лицарем-українцем, що вже зрікся своєї української крови й своєї віри, та за панські ласощі й шанобу запродався полякам. То був Ярема Вишневецький. Він з кількома тисячами вершників вдарив гадячанам у бік. Поміж возами збився гармидер. Козаки помішалися з ворогами і билися в розсипку один проти десятьох, а з-попід возів угорські втікачі почали бити на них з рушниць. Тяжко стало гадячанам.
Не один козак поклав тут голову за волю рідного краю. Багато дітей козацьких посиротіло в цей день. Не одна й дівчина вгадячи буде побиватися, не діждавши свого милого з походу. Забув гетьман завчасно подати Бурляєві помочі. І притиснув Вишневецький Бурляє зрештою гадячан до ставка, намагаючись всіх потопити. Бачить з другого боку ставка славний Морозенко, що вскочив Бурляє в тяжку пригоду і знесилюється, відбиваючись від дужого ворога. Та й гукнув він до своїх козаків. «Гляньте, пани брати, гинуть наші на тім боці! Зрятуймо братів!» Кинулися козаки за Морозенком поміж ставків і вдарили павкам Вишневецького в бік. Але велика ворожа сила, і нелегко крізь неї продертись. Не шкодуй життя свого, славний Морозенко, щоб зрятувати товариша. От він вже недалеко, аж бачить, перебилося надвоє. Гостра шабля, вірна подруга старого богатиря Бурляє, і обступили його вороги тісним колом. Не маючи чим оборонятись, вихопив старий полковник з-за пояса пернача і бив їм ворогів по головах, мов келепом. Але недовго протягся той нерівний бій. Ворожі шаблі сікли українського богатиря і по плечах, і по руках. Ось-ось Морозенко близько, але впав вже славний Бурляй, порубаний та пострелений, лишивши по собі на світі тільки невмирущу козацьку славу. Розігнав Морозенко ворогів, що, мов вовки, збіглися до теплого трупа, підскочив до славного товариша, але той вже не дихав. І, розкинувши по скривавленій траві могутні руки, дивився в блакить неба мертвими очима. «Не віддамо, брати, тіла нашого славного лицаря, ворогові на знущання, візьмемо товариша та поховаємо з честю». Вхопили козаки порубане тіло славного полковника і понесли до козацького табору. Вирятував Морозенко гадячан за ставка, та вже їх було небагато. Побачивши, яка в Яреми гостра зброя, Хмельницький не схотів далі штурмувати ляхів під Збаражем, щоб не вигубляти багато козаків, а почав добувати їх облогою та безхліб'ям. Поки тяглася та облога, і поляки гинули з безхліб'я, гетьман дістав звістку, що до Збаража наближається на поміч Вишневецькому сам король з кількома десятками тисяч війська і посполитим рушенням. По нараді з ханом гетьман лишив полковника Чорноту з пішим поспільством додержувати облоги, а сам з Богуном, Нечаєм, Джаджалієм і з усім ліпше озброєним військом рушив разом з ханом на зустріч королеві. Спільники вистежили польське військо біля міста Зборова саме на перевозі через річку Стрипу. Діждавши, поки король з половиною війська перейшов двома мостами на другий бік річки, гетьман направив Богуна з трьома повками козаків та з чималою силою татарів на ту половину польського війська, що ще не вспіла перейти мостами за річку, а сам з ханом прийшов за річку далеко від мостів, щоб несподівано вдарити на переднє військо, де був сам король. Засівши з козаками в лісі недалеко від перевозу, Богун чекав обідньої пори, щоб вдарити на ляхів саме під час обіду. Побід річкою зранку налягав туман, і поляки нічого не відали про козаків. Коли в обідню пору туман розвіявся, Богун видрався на дерево, і вся місцевість стала йому як на долоні. Через величезні зелені луки срібною гадючкою викручувалася маленька болотяна річка. На лузі по цей бік річки стояло, розташувавшись понад річкою, багато возів польського обозу. Вози простяглися і на самий міст, що сполучав тут обидва береги річки, і тяглися шляхом за річкою. Погоничів побіля возів не було, вони повипрягали худобу і посідали обідати. Обідало і усе польське військо, розташувавшись широко попід возами, геть по зеленому лузі невеликими купами. Не відуючи свого судного часу, поляки порозлягалися на запашній границі так безпечно, неначе виїхали на полювання.
«Ой, хмільне ж буде сьогодні ляхам пиво, що вони наварили!» Звернувся Багун до полковників і, показуючи довбні на ворожий табір, жартуючи додав. «Чи не підождати трохи, поки дообідають? Адже нечемно панів турбувати!» Довбня весело сміявся, нетерпляче тримаючи свого келепа, щоб скоріше дати йому роботи. «А проте починай, батьку», – сказав він, – «бо як пообідають, то дужчі стануть». Польське військо, що було зараз на очах Богуна, наполовину складалося з посполитого рушення з Галичини. Посполиті були православні або уніати, католиків з них було небагато, а проте розмовляли вони всі по-польському. Це була українська шляхта з Перемишля та з Львова, недоляшки, що так само, як і польські пани, дивилися на український люд, як на щось нижче за себе, і через те не приєдналися до великого руху українського народу. Не вспіли поляки і недоляшки дообідати, не вспіли чарок допити, а вже Богун, розгорнувши козацькі полки широченною лавою, як божа кара, вдарив на них, перекидаючи вози і рубаючи всіх, не розглядаючи, чи то пан, чи то простий жовнір. Нечуваний гармидер збився в польському війську. Хто вспів скочити на коня, той намагався тікати, але тікати через міст було неможливо. Там погоничі покидали вози, а перелякана худоба поперекидала їх і щільно загартувала міст від краю до краю. Намагалися тікати бродом, але там знаходили собі смерть в болоті. Піші метушилися поміж возами і там гинули від козацьких списів. Коронне військо намагалося було упорядкуватись. За годину загинуло тут більше 10 000 польського війська, а з того війська добра половина була української крові. Так невблаганна доля покарала тут синів України, що відсурали свого народу. Король знав, що гине його військо за річкою, але не мав змоги зарадити йому, бо скоро й його чорною хмарою обступили козаки й татари. Проти короля перед козацькому війську вів славний Нечай. На чолі свого братславського полку наблизився він до поляків і виїхав наперед військ. «Що ж, мостіві пани, не потрібна вам була наша оборона від татарів. Кривдою дячили ви нам за неї. Так бийтеся же тепер з татарами самі!» Мовчали поляки, тільки серцем боліли, передбачаючи неминучу собі смерть. Почалося бойовище. До вечора козаки погромили ліве вороже крило, а татари розкололи середину ворожого війська. І тільки німецьке, наймане піше військо, захистило короля і зрятувало від татарської неволі. Упала на землю ніч і припинила те велике бойовище. Спільники по всьому полю перемогли поляків, і завтра Україна повинна була стати вільною. А в польському таборі не спали всю ніч і робили окопи. Навіть вельможні пани, що зроду не держали в руках лопати, тепер копали землю, засукавши рукава своїх оксамитових кунтушів. І за ніч навколо польського війська виросли добрі окопи. Побачивши ранком окопи, хан рішуче зрікся їх штурмувати, бо татари ніколи не ходили в бій пішими. Доводилося козакам кінчати розпочату справу самотуж. Козаки не вважали на те, що татари зреклися їм допомагати. За ніч сюди надійшов Богун зі своїми полками, і всім козакам так ясно вже світила в очі зоря їхньої волі, що полки козачі пішли на штурм, мов на весілля. Чимало славних полягло по рівчаках окопів, чимало козацької крові пролилося і на валах, але не вспіло сонце стати на сніданок, як козаки були вже всередині окопів і щепилися там з ворогом в смертельній боротьбі. От уже порубали вони вози, що нагородили ляхи собі на оборону, вже задавили молодецьким утиском німецьке військо і б'ються вже з королівськими сердюками. Нарешті блищать уже Богуна і Нечаєва шаблі близько от самого короля. Оцю
рішучу мить пролунав голос Богдана Хмельницького. «Згода, пани брати! Згода!» Побоявся гетьман гріха, щоб не вбили короля, або щоб не дістався він невірним у неволю, і, піднявши свою булаву догори, припинив бойовище. Недобре подякував король гетьманові. Того ж дня почав він перемовлятися з ханом про те, щоб той відступився від козаків, обіцяючи йому і данину платити, і все, чого він забажає. Хмельницькому ж він обіщав лише автономію України в складі трьох воєводств – Чернігівського, Київського та Братславського, з окремим козацьким військом і з умовою повернути панам їхні маєтності. Виходило, що значна частина Поділля в Волині і вся Галичина і Покуття мусили лишитися на волю своїх неситих ворогів. Хмельницький не узгоджувався на такі умови і вимагав повної волі всій Україні разом з Галичиною і Покуттям по саму Прип'ять, Віслу і Карпати. Але лукавий хан побоявся придбати собі такого могутнього сусіду і обстоював на тому, що козакам досить того, що дає король. Гетьман зібрав всіх полковників на раду, і коли Нечай з Богном рішуче стали за повну незалежність всієї України, більшість полковників до них прилучилася, то розлютований хан, довідавшись про це, погрожував Хмельницькому стати на бік короля, якщо він не погодиться на королівських умовах. Таким чином гетьман був змушений згодитись на обмежену волю, і до того не всієї України, без згоди на те своїх найближчих прибічників і без відома козацтва. Через кілька день вороги й спільники розійшлися трьома сторонами. Поляки з королем пішли шляхом на Львів, Хмельницький на Київ, а хан з ордою через Поділля до Криму. Жваво й весело верталося козацтво до своїх хат. Попереду війська, кобзарі грали та у бубни били, а позаду козаченьки пісні молодецькі виспівували, волю прославляли. Радо привітали побідників по містах та селах люди, а попи під праздникове голосіння дзвонів виходили козакам на зустріч з корогвами, військо святою водою покропляли та воздавали хвалу живим, а тим, що поклали свої голови за волю рідної країни, вічну пам'ять співали. Рано сьогодні прокинувся Бахчисарай, а ще раніше ханський палац. А вчора до Бахчисарая прибігли вісники з тим, що хан-переможець польського короля, випередивши своє військо, повертається сьогодні додому. Мов шалені бігли сьогодні зранку по гарему євнухи, причепуряючи ханським жінкам праздникове вбрання. Голосніше сьогодні, ніж звичайно, вигукували по мінаретах мулли, чепурніше мили невольники ханський двір, а старший євнух власноручно витрушував подушки з ханської софи. Звістка про рішучу перемогу козаків та татарів над поляками і про визволення України досягла вже до Марини і болюче відбилася в її серці. А зараз дівчина мовчки одягала на себе нове вбрання, і сльози мимоволі покрапляли те вбрання пекучою росою. «Про що ж ти, доню?» – упадливо спитала Астара, допомагаючи Марині вбиратися. «Тепер те, чого ти бажала, здійснилося, твоя Україна вільна». «Я з радощів, Астарочка», – не признавалася дівчина. «Тепер до рідного Бугу повертаються з походу козаки». Їх вітають, грають троїсті музики, дівчата перестрівають своїх милих, починається кохання, весілля, співи, танці. Марина не договорила, і, впавши головою на подушки, почала ридати, як дитина. «Чого ж ти, чого, Мариночко? Чого ж іще бажати? У твоїй країні щастя, радість. А я, Астаро, мене немає там. Я тут, у неволі, в чужій стороні. Я повинен зректися завтра своєю святою вірою.
побусурманитись, стати жінкою хана і навіки відсуратися рідної України, і його зректися, а старочко, його мрії своєї. Пожалій же мене хоч ти, а старочко, немає на світі моєї неньки. І щастя її, що не діждала вона цього нещасливого дня, коли дитина її, що вона вигодувала своїм молоком, що колихала в колисці, приспівуючи пісені, хрестила на святий сон, зречеться того святого Христа і побусурманиться. А стара голубила Марину, як рідна мати, і втішала, як тільки вміла. «Не побувайся, дитина моя, адже ти не своєї волі, ти бранка, і хоч так, хоч сяк, а змушена дістатися якомусь бусурманові на втіху. Доля вже твоя така нещаслива. Доля ж от Бога, а Богові коритися треба». Марина потишилася, війшла в себе і більше не виявляла словами своєї нудьги. Опівдня прибув хан з візирем та Хамамбетом Мурзою на чолі чималого загону війська. А старший євнух, вибігши на двір, як і проводжаючи, підставив ханові під ногу своє плече, і той зліз з коня. Тут саме мулли заспівали по мінаретах на намаз, і хан пішов через двір свого палацу до найбільшої ханської мечеті. Увечері хан завітав до покоїв Марини, а на другий день мулла читав над нею якісь молитви, і дівчина стала бусурманкою і жінкою хана. Все це сталося без ніякого змагання з боку Марини. Вона додержала слово, що подала ханові, і перед муллою вдавала з себе байдужу до того, що він з нею робив, а з ханом поводилася ласкаво і вдавала з себе навіть веселу. Після першої ночі спільного життя з Мариною іслам Гірей ще більше закохався в неї. А ще далі протягався час того життя, він все дужче та дужче пришивався до своєї молодої жінки Газізи. Щоб догодити їй, він звелів упорядкувати для неї окремі просторі покої в своєму палаці біля гарему. До тих покоїв був відокремлений невеликий закуток двору з водограєм і кількома деревами, так що молода жінка мала можливість повсякчас, як забажає, виходити під блакитне небо і дихати вільним повітрям. А що свята, Марині не заборонено було їздити ридваном за старою і євнухом по околицях міста. Сам хан приходив тепер у Маринині покої не тільки ввечері, але й удень, і часто цілі години сидів у її затишному кутку, смокчучи свій укоханий кальян. Так минув рік. Іслам Гірей майже забув про свій гарем і все більше звикав до покоїв своєї Газізи. Вона була тепер всесильна, і євнухи тремтіли з її погляду. Все робилося так, як вона того бажала. Але бажання її були дуже невеликі. Вона вимагала тільки, щоб біля неї завжди була її вірна служниця, та щоб хан не дозволяв своїм підданцям чинити хоч і найменшу шкоду Україні. Одного вечора, рано по весні, хан прийшов до неї сумний і знервований. Марина зразу те помітила. Набивши йому і запаливши, як завжди, кальян, вона сіла біля його ніг на подушці і почала допитувати. «Бачу, що мій добрий цар сьогодні невеселий, а через що того не відаю? Чи не гнівається мій володар на свою маленьку дружину? Ой, ні, світ моїх очей, Газізю! Чи можна ж гніватись на мою запашну квітку? Навпаки, я прийшов до своєї любої дружиненьки, щоб знайти спокій у ясному погляді її очей. Що ж розтурбувало великого хана? То справа не жіноча. Та як же бідна Газізя буде заспокоювати свого володаря, не відаючи про те, що його стурбувало? І через що хан гадає, що Газізя не зможе подати йому пораду в його не жіночих, а у великих справах?» Хан підвів Маринину руку і посадив поруч себе на софу. «Великий падишах, Газізю, вимагає у своєму до мене листі, щоб я знову йшов з ордою на Польщу». «Як?» – злякано спитала Марина. «Хіба знову на Україні війна? Гетьман давно просить мене йти йому на поміч, бо поляки вже знову почали війну проти нього».
Але чи повинен же я, природжений хан Батиєвого роду, бути на послугах у гетьмана? Певно, йому не сила самому обстоювати волю України. А мені ж яке до того діло? Як насмів він турбувати падишаха і принижувати мене, великого хана? Не гнівайся, великий царю, на гетьмана. В нього ж болить серце за своєю землею і за своїм народом, і любов до рідного краю примусила його вжити всіх заходів, аби захистити Україну від лютого, немилосердного ворога. Поміркуй, чи не вчинив би так само і ти, коли б вороги обсіли твою землю? Нехай так, але я не маю ніякої охоти йти в поход. Володарю, мій коханий, припала Марина ханові до плеча, якщо ти любиш свою Газізю, ти підеш. Ти надаси помочі моїм нещасним, покривдженим землякам. Що ж буде, коли ляхи переможуть тепер українців? Їхній пекельній помсті і краю не буде. Марина милувала іслама своєю маленькою рукою, обнімала за шию, зазирала в очі. Ти зробиш те, про що просить твоя маленька Газізя? Адже ти хвалився, що любиш її. Тим-то мені і не хочеться покидати тебе, Газізю, що я тебе шалено кохаю. У Марини блискавкою виникла думка і надія побачити свій рідний край, почути рідну мову і бути близько від свого милого. Вона пригорнулася до хана і почала його цілувати. «А ти не покидай мене, коли любиш. Візьми свою Газізю з собою, щоб вона мала можливість і у поході розважати та давати втіху своєму доброму володареві». «Як?» – здивувався хан. «Ти не боїшся їхати в поход на спеку, на дощі, на вітри? Звичайно, ми беремо в походи не жінок, а невольниць». «Ні-ні, я нічого не страхаюся, я не хочу розлучатися з тобою на такий довгий час». Ханові подобалося бажання дружини. Він зрозумів його як кохання до себе, повеселішав, почав жартувати, і вони умовилися на тому, що хан піде в поход і візьме з собою і Марину з Астарою. На Україні тим часом займалася кривава зірниця. Сейм у Варшаві не ствердив деяких пунктів зборовської умови. Хмельницький, свого боку, не мав можливості вернути панам їхні маєтки, бо селяни не хотіли знову коритися панам. Богун, що був тепер полковником Вінницьким, разом з Нечаєм, полковником Братславським, рішуче підтримували селян і допомагали їм зганяти панів з тих маєтків, де вони спромоглися знову осісти. Через межі ж своїх полків вони не пропускали на Україну панів озброєною рукою. Пани скаржилися королеві, той вимагав від гетьмана смертної кари непокірним полковникам, а Хмельницький дорікав Богунові і Нечаєві про їхні вчинки в листах. Але полковники не корилися. «Коли ти, – писав Богун гетьманові, – намовляв через нас селян до повстання, то обіцяв їм волю. Де ж тепер буде та воля, як посадовиш на них знову панів? Що ж до зборовської мови, то коли поляки не додержали її і не пустили нашого владику в сенат, то й нам та умова виходить не обов'язкова». Тим часом у Галичині і по тих місцевостях Поділля, Волині, Полісся, що по зборовській умові знову підлягали Польщі, пани почали своїми кріпаками нелюдську розправу. Непокірливим одрубували руки, виймали очі, садовили на гострі палі. На Поділлі панам не сила було підбить під себе непокірливих повстанців, опришків та левенців. Але туди прийшли з військом польський гетьман Калиновський та Лянскоронський. Вигубили і покалічили людей і таки оселили панів по їхніх маєтках. Упоравшись з Галичиною Поділлям, ті гетьмани з великим уже польським військом перейшли межу України і рушили на Братслав, ведучи за собою кілька сот панів, щоб допомогти їм оселитися на Україні. Нечай, не відаючи, що у ворогів дуже велика сила, похапцем кинувся навперейми полякам, не зібравши навіть докупи всього свого полку. В місті Красно
Через кілька день після кривавої ночі в Красному поляки так само несподівано напали і на Богуна у Вінниці. Але славний козацький ватажок не дався накрити себе мокрим рядном. Він заманив частину польського війська на лід річки Бугу і там потопив ворогів у зарані порубаних ополонках. Від останнього ж війська відбувався в монастирі біля Бугу, аж поки гетьман надіслав йому помочі. Побачивши, що поляки зрадливо почали війну, і довідавшись, що король знову збирає на козаків посполите рушення, гетьман послав Джеджалія в Стамбул до султана просити помочі, а сам почав скликати козаків і поспільство, щоб знову всі, хто тільки має силу, ставали до зброї та збиралися до Чигирина. Проте на цей поклик гетьмана люди йшли вже не з таким захопленням, як позата рік. Вони не вспіли відпочити, а у багатьох навіть не позагоювалися ще порази з часів попередньої війни. По весні Хмельницький рушив з військом із Чигирина, а спільник його Іслам Гірей під той час же рушив з ордою з Бахчисарая. Позаду татарського війська в обозі їхало два ридвани, заграбовані колись татарами в Польщі. Один з ридванів був для хана, хоч той і мало коли сідав у нього, а здебільшого їхав верхи з мурзами. В другому ж ридвані їхала Марина за старою. Орда йшла не поспішаючи, щоб не стомлювати коней, а на ніч ставала рано, до захід сонця. Щовечора ханові і мурзам напинали намети, хан порядкував військові справи і радився з мурзами, ночував же він у наметі жінки, на ліжку, що складалося з килимів та подушок. Марина почувала себе щасливою. Зранку до вечора вона бачила Божий світ. Спочатку походу безкраї розлогі степи дикого поля, а далі веселі гори України з прозорими річками та з зеленими байраками. Орда йшла недалеко Бугу, чорним шляхом, і хоч по той бік річки, де жила Марина, але все-таки країною цілком рідною. Обабіч шляху рясно стояли села з любими біленькими хатками, що їх Марина так довго не бачила, з кучерявими вишневими садками та з довгокрилими вітряками. Все це було таке любе та миле серцю Марини, що вона мліла з солодкої втіхи. Траплялося Ридвану проїздити самі села вулицями, де на тини спиналися здивовані діти, а матері, вхопивши їх на руки, несли геть і ховали по ляхах, страхаючись татарів, хоч ті на сей раз не чинили їм і найменшої шкоди. Марина чула тут рідну мову і, здавалося, сама жила рідним життям. Кожний день орда посувалася далі на північ, і нарешті літом сполучилися біля Зборова з козацьким військом, а звідтіля спільники разом рушили на польське військо, що стояло під Берестечком. Вороги зійшлися біля річок Стирь та Плящівка, але і Хмельницький, і хан побачили там те, чого не сподівалися. У поляків було зібране величезне військо – 300 тисяч вояків, проте як у спільників – малося тільки 100 тисяч татарів та 80 тисяч українців. До того ж, у поляків було кілька сот добрих гармат, у козаків же їх було кілька десятків, а у татарів ні одної. Хан зрозумів, що перемога буде на боці короля, і зважив за краще покинути Хмельницького і обмірковував тільки, як би зробити це так, щоб Хмельницький не догадався про зраду, не поскаржився б султанові і не помстився б на ньому. Ця думка ще більше зміцнилася в ньому, коли ввечері до нього прибули посланці від польського короля і почали умовляти його відступитися від козаків, обіцяючи йому великий окуп. «Чи годиться ж мені вигубляти своїх людей за Україну?» – міркував хан. «Якщо козаки мають рацію віддавати своє життя за волю своєї землі, то мої татари не мають до того ніякої рації. Далеко розумніше я зроблю, як візьму з ляхів окуп і одведу орду цілою по домівках, а християни нехай собі змагаються. Зрозуміло, що король погромить Хмельницького. Так йому і треба, щоб не ліз до султана та не робив з мене свого підручника.
А поки поляки кінчатимуть козаків, я б безпечно повернувся з ордою до Криму. Розміркувавши так, хан згодився взяти з поляків окуп і сказав посланцям, що завтра татари тільки вдаватимуть, неначе б'ються, і що до півдня покинуть козаків. Марина знала, що у хана були королівські посланці, і коли він, покінчивши справи, прийшов ввечері до неї, вона почала допитувати, про що в нього була розмова з поляками. Хан знервовано відповів, що то таємні військові справи і не годиться їх нікому розказувати. В серці Марини виникло зневір'я, а вона зблідла на виду, але, примігши себе, покірливо спитала: «Я певна, що мій любий володар не покине свого спільника в пригоді, бо то було б не по-лицарському». «Той спільник», – роздратовано скрикнув хан, – «замість того, щоб порядкувати військом, пиячить. Я вчора був у нього, але він лежить, як колода. Йому, кажуть, зрадила жінка, і він з того п'є». «Володарю мій», – почала Марина, намагаючись бути ласкавою, – «через те ще дужче треба Хмельницького пожаліти і допомогти йому. Уяви собі, як би тобі було, коли б я тобі зрадила». «Що?» грізно насупив брови хан. «Ти не знаєш, що говориш». Марина мовчки повернулася від хана, а той схвильований ходив по наметі і вигадував, як би краще заховати свою зраду від дуже цікавої дружини. А згодом він взяв її за руку. «Не бійся, я не відступлюся від спілки з козаками, але становище наше зле. Ляг є удвічі більше, ніж нас». І навіть я боюся лишити тебе на ніч у таборі, бо завтра буде таке бойовище, якого світ ще не бачив. І невідомо, що судить нам завтра Аллах. Буде безпечніше їхати тобі зараз далі від табору і від бойовища». Марина намагалася було сперечатись, але хан ляснув в долоні і зволів євнухам одвести Маринин намет за милю назад, а для безпеки оточити його кількома тисячами вершників. Зневір'я ще дужче опанувало Мариною, і не вспів хан вийти з намету, як Марина покликала Астару. «Астарочко, голубко, нас зараз перевезуть геть з табору, а поки ще не рушили, ти зроби мені велику послугу. Рада тобі догодити, дитинко моя. Чи бачила Астарочка, де стоїть козацький табір?» «Бачила. Знайдеш його поночі? Знайти знайду, а тільки він дуже далеко. Ну що ж, робити? Неодмінно треба однести листа до мого Івана». «Ой, доню, та мене ж вартові піймають. Я ось дам для татарської варти перстень хана, а для козацької – перстень мого Івана. Він так уславився, що його всяк козак знає. Ну і що ж далі? Ти тільки віддаси листа Богонові і зараз повертайся. А якщо мене не застанеш, то тобі шлях покажуть. Тебе ж євнухи вільно по табору пускають». Астара почала вбиратися, а Марина взяла олівець і написала: «Бережися, Іване, зради, у хана були посланці від короля і про щось з ханом умовлялися. Астарочко, кохана», – говорила Марина, доручаючи циганці листочок, – «коли б цей клаптик паперу потрапив до рук ханові, то мені була б за нього смерть. О, не бійся, доню, циганка вміє ховати. Та скоріше, Астарочко, якщо до світу не передаси, так мерщі й вертайся». Астара вийшла від Марини і зникла поміж наметами. Вона бігла непомітно, мов та чорна кішка в темряві ночі, викручуючись поміж кіньми, шатрами і вогнищами. Табір уже потишився, голоси замовкли, тільки де-не-де чути було, як татарський вояка гострив на завтра шаблю або споряджав коня. Астара бігла впродовж ряду вогнищ на північ довго, поки стало духу. Далі йшла ходою, після того знову бігла і знову йшла, а обабіч неї все біліли шатри татарського війська, і здавалося, що їм не буде й краю. Але нарешті край той знайшовся. Вона вибігла на вільне поле, а за ним розгляділа отдалекі високі намети козацького табору. Астара оглядилась і вжахнулася, на сході вже почало благословлятися на світ. В козацькому таборі її зразу спинив вартовий. «Куди біжиш, циганко? Стій!» «Скажи, козаче, де мені знайти полковника Богуна?» «Ого, дуже швидка! Так я тебе і пустив до Богуна!» А стара показала
вартовому богунів перстень, і тоді той пустив її. «Тільки далеко тобі, тітко», – сказав він. «Оце, де ми стоїмо, ліве крило табору. Тут Джеджалі кермує. Усередині буде військовий осавула Гурський за старшого, а богун аж на правому крилі. До схід сонця, мабуть, не добіжиш». Циганка знову побігла, обминаючи вози, намети. Тут табір уже прокидався, і козаки цілими ватагами сновигали між табором і пляшевою, напуваючи коней. Поки Астара добігла до середини табору, там козаки вже узброювалися і лавами ставали поперед наметів, а назустріч Астари сунувся великий натовп з крогвами і хрестами в руках. Налякана циганка забігла за віз і звідти виглядала, поки той натовп промине її. То попи ченці несли корогви благословляти військо на бій. Попереду всіх верхи на коні їхав грецький, корінфський митрополит Іосаф. Він був у золототканному митрополитчому вбранні, з миртою на голові та з хрестом в руці. «Браті моя, вояки Христові», – промовляв він до козаків, – «стійте як один за віру православну, а Господь з високого неба буде вам пособником і заступником. Не страхайтеся вмерти за віру батьків наших, бо душі ваші янголи візьмуть на лона свої і понесуть до престолу Божого». Козаки лавами упадали навколюшки, а митрополит покропляв їх святою водою. Діждавши, поки процесія пішла далі, Астара побігла до правого крила козацького табору і нарешті добрила до намету богуна. Але було вже запізно, богуна вже не було в наметі, він повів уже свої полки на ворога. Знесилена і приголомшена розпукою, що не виконала доручення коханої господині, Астара впала на землю і вже через якийсь час тільки пішла назад до татарського табору. Зійшло сонце 20 червня 1651 року, але промінь його не засіяв, а був зап'ятий хмарами, немов умисне не хотів бачити того, що мало зараз скоїтись. Ворожі війська, скільки оком глянь, мов сарана, вкрили широченну долину, збиваючи копитами коней велику куряву. Поміж лавами ворожих військ, одрізняючи їх одно до одного, лишалася тільки не дуже широка зелена смуга степу, простягшись між ними, немов річка між двома берегами. З одного боку тієї зеленої смуги стояли польські полки з безліччю різнокольорних прапорів, з другого боку на півночі сині козацькі чумарки та білі й жовто-сірі татарські халати. Посередині козацького війська стояли в три ряди сковані поміж себе ланцюгами вози. А з тих возів складався великий чотирикутний рухомий табір. Усередині того табору щільним натовпом стояли піші козаки. Цей четверокутний табір мав в'їхати всередину польського війська і розколоти його надвоє. А кілька комонних полків мусили вскочити в ту розколену і бити ляхів з боків. Тим рухомим табором кермував військовий осавула шляхтич з Києва Гурський. До нього, як і до шляхтича Виговського, Хмельницький мав велике довір'я, не відаючи, яка гадина сидить у тому недоляшку, і не догадуючись, що Гурський вже понадився на польську принаду і умовився з другим зрадником, запеклим ворогом України Яремою Вишневецьким, щоб згубити козацьке військо. Богун керував правим крилом козацького війська і стояв недалеко від річки Стирі, чекаючи гасла від гетьмана, щоб вдарити на ворога. Козаки його знервовано поглядали на блискучих ворожих гусарів і теж нетерпляче дожидалися гасла. Нарешті всередині козацького війська вибухнула гармата. То і було гасло від гетьмана. Побачивши, що середина козацького війська з табором рушилася, богун махнув перначем до своїх комонних полків. Застогнала земля під копитами коней, заголосили сурми, і, наставивши на ворогів гострі списи, козаки, мов бурхлива хвиля,
широкою лавою вдарили на ляхів, настромлюючи їх на залізо, скидаючи з коней і розтоптуючи на землі. Заревіли з польського боку сотні гармат і заховали своє військо сивим димом, але богнові козаки не вважали на ті пекельні вибухи гармат і на гудіння бомб, а все глибше та глибше уїдалися в ліве вороже крило. Не встояли проти їхнього наскоку блискучі польські гусари і показали хвости своїх коней, не витримали наскоку і улани польські, у розтіч розбіглося різноманітне посполите рушення. Мов бурхлива річка, вливалися козаки всередину лівого польського крила, притискуючи його до річки, аж поки здибалися з німецьким військом. Люто вдарили козаки на нього, але німці стояли, мов непорушна скеля, захистивши польські хоругви, що тим часом знову почали упорядковуватися. Обернувся під той час богун до середини козацького війська і віри не дойняв очам. По полю, мов несамовиті, бігали вони з возами розірваного табору, роздавлюючи недобитих козаків, а крогва Вишневецького маяла глибоко всередині козацького війська. Там сталася ганебна зрадницька подія. Рушивши з табором на поляків, Гурський послав свого хорунжого на правий бік табору сказати, щоб надержували передній ріг у праву руку, і зараз же послав другого козака на лівий бік з наказом надержувати передній ріг у ліву руку. Через ті зрадницькі накази ланцюги, що ними були вози поміж себе сковані, напружилися і почали рватися, а вози роздиралися надвоє. За кілька хвилин четверокутний табір розірвався надвоє, і спільник Гурського-Вишневецький зразу ж ускочив 16 повками королівського війська усередину табору і розбив його на шматки. Разом з тим Гурський втік до польського короля, лишивши середину війська без керманичого. Покинуті Гурським, козацькі полки під приводом своїх полковників билися завзяти, не